Прошу заходити в зал, займати робочі місця. Доброго ранку, шановні колеги. Будемо дочікуватись колег по ходу нашої роботи. Перш за все, дозвольте привітати всіх з великим святом, з Днем Святого Миколая. Хай він оберігає нас, а головне, хай оберігає наших воїнів на фронті. На жаль, незважаючи на свято, ворог знову спробував атакувати українські позиції, черговий раз порушуючи будь-які угоди. Це є наступ на Світлодарській дузі. І ціною життів наших воїнів чергова атака ворога була зупинена. І хотів би в цей день, щоб ми побажали, щоб кулі оминали наших воїнів на передовій і побажати їм перемоги. Шановні колеги, у нас тиждень пленарний, який ми розпочинаємо, буде надзвичайно відповідальний. Перш за все тому, що це буде бюджетний тиждень. І тому для нас надзвичайно важливо, щоб ми змогли скласти порядок денний таким чином, щоб розглянути усі законопроекти, необхідні для прийняття бюджету. Також в нас для того, щоб не зупинити судову реформу, важливо цього тижня розглянути в другому читанні питання про Вищу раду правосуддя. І тому треба дуже сумлінно попрацювати над тим, щоб ми змогли скласти реалістичний і відповідальний порядок денний. Цього тижня ми розпочинаємо виступи від фракцій зліва, а навпаки, голови комітетів будуть виступати, починаючи справа. І я першому надаю слово для виступу голові фракції політичної партії «Опозиційний блок» Бойкові Юрію Анатолійовичу. Будь ласка. Дякую, шановний пане голово. Шановні народні депутати, у нас 22 грудня в порядку денному стоїть питання розгляду проекту бюджету. Позиція нашої фракції тут не змінилась. Ми вважаємо, що прийняття бюджету в такому вигляді, якому він запропонований на друге читання, це продовження будівництва поліцейської держави з бідними громадянами. Ми вважаємо, що неприйняття наших пропозицій до першого читання, пропозиції нашої фракції по збільшенню соціальних виплат, а ми, нагадаю, показали джерела додаткових надходжень до бюджету, зменшення виплат на силовий блок – це була помилка уряду, а те, що немає відповідного діалогу, це теж є поганим. І наше спілкування з людьми на минулого тижня підтвердило правильність нашої позиції. Минулого тижня я приїхав в Полтаву, Сумську область, Житомирську, отримав інформацію і хочу привести два приклади з реального життя, які я почув від людей. Перше, в Шоскі Сумської області прямо на площі мені вручили квитанцію за комунальні послуги, от вона є, включив пенсіонер. І, як сказали люди на площі, ця ситуація досить типова для всіх, хто сьогодні отримує субсидії. Нарахування на субсидію 2200, нарахування 2200 гривень. Субсидію людина це отримала на 1500 гривень. 700 гривень у нього до сплати, маючи пенсію 1570 гривень. Він мені спитав, що йому робити, як вижити далі на 870 гривень весь місяць. Відповіді немає. І це питання досить типове, з огляду того, що практично всі люди на площі підтвердили, що це ситуація часто і густо буває, і в тому числі серед пенсіонерів. Другий приклад життя. У нас уряд часто анонсує, що багато людей отримують субсидію, називають космічні цифри. На Полтаві Хімаш на підприємстві була зустріч з працівниками, зібрали 60-70 людей.
Я би просив підняти руки тих, хто отримує субсидію, хто не є на пенсії, працює. Підняли руки 7 осіб. Всі інші, маючи зарплату в 4 тисячі гривень на цьому підприємстві, продовжують сплачувати 1,5-2 тисячі гривень комунальних платежів. З цієї точки зору прийняття такого бюджету в такому вигляді є неприйнятним для суспільства і практично викреслює з нормального життя 10 мільйонів пенсіонерів, які є в країні. Друге питання, яке я хочу підняти. Я думаю, що представникам влади треба вже припинити давати в черговий раз обіцянки стосовно безвізового режиму, стосовно асоціації з ЄС, кредитів МВФ, все інше, і сконцентруватись на пошуку внутрішніх резервів країни і, перш за все, підтримки реального сектору економіки. Я вважаю, що в цьому бюджеті повинні бути конкретні дії по підтримці наших підприємств. Це, перш за все, секторальна підтримка авіа, суда, машинобудування. Це державні програми з відповідним фінансуванням інфраструктурних об'єктів. Це здешевлення кредитних програм. Це підтримка фермерів, повернення їм пільг, які були відібрані. Особливо важливо підтримати експортерів, створюючи експортне агентство, яке буде проводити державну політику по підтримці експортерів. Тому що, маючи від'ємне сальдо торгово-економічного балансу, дуже важко втримати національну валюту. І приклад на тому ж Полтаві Хімаш нас ще раз переконав, що державна підтримка і підтримка, це повинна бути відфіксована в бюджеті, це дуже важливо, тому що підприємство втратило традиційні ринки, не може вийти на нові без держави, без її допомоги. А відповідним чином за 2 роки 700 людей втратило роботу, близько 500 і залишилось 170 людей. Це також приклад життя. Тому я вважаю, що в нас ще є час до грудня, до 22 грудня, що дасть можливість нам при наявності політичної волі переглянути бюджет, провести відкритий чесний діалог з урядом, показати і прийняти заходи для того, щоб больові точки нашого суспільства були вирішені, а відповідним чином суспільство отримало допомогу. Дякую за увагу. Дякую. Будь ласка, Ляшко Олег Валерійович, Радикальна партія. Олег Ляшко. Сьогодні для мільйонів українців, які тримають свої вклади, заощадження, зарплати, пенсії в Приватбанку, головне завдання – чи отримають вони свої гроші. Я вважаю, що ключове сьогодні – це захистити інтереси цих людей, яких мільйони, оскільки Приватбанк – найбільший системний банк України. І завдання уряду, завдання парламенту – зробити все для того, щоб вклади, гроші українців Приватбанку, врешті, як і в будь-якому іншому банку, мали бути захищені і щоб люди могли отримати свої гроші. Фракція Радикальної партії заявляє про те, що все, що залежить від нас, для того, щоб підтримати людей, для того, щоб стабілізувати роботу і Приватбанку, і банківської системи, ми зробимо, в тому числі, через прийняття тих чи інших необхідних законодавчих рішень. Тому що існування Приватбанку, системного банку – це питання мільйонів українців, які тримають там свої гроші. Але водночас історія із Приватбанком показує абсолютно недолуге, непрофесійне, неякісне керівництво Національного банку України. Сьогодні нам влада розказує про те, що в Приватбанку дірка 150 мільярдів гривень, і саме тому вимушені були приватизувати Приватбанк, націоналізувати Приватбанк. Але в мене питання, а хіба цю дірку керівництво Нацбанку не бачило до цього? А куди вони дивились, коли вони в режимі онлайн мають можливість відстежувати всі платежі? І коли настає криза чи загрозливі тенденції в діяльності того чи іншого банку, керівництво Нацбанку мало б на це реагувати? Тепер виходить за рахунок державного бюджету, за рахунок облігацій внутрішньої державної позики. Ми маємо 150 мільярдів гривень платити за те, щоб покривати непрофесійне керівництво Національного банку. В будь-якій іншій країні після того, що відбулося з приватом, керівництво Національного банку, правління, голова Нацбанку мали б добровільно піти у відставку. Натомість ми не бачимо жодної реакції.
Ми вимагаємо, ми знову повертаємось до цього питання. Останні півтора роки Радикальна партія вимагає відповідальності голови Національного банку Гонтаревої, які перетворили систему банківську приватну кормушку. Знищили більше 80 банків. Причому половина з них знищена в корупційний і штучний спосіб, для того, щоб відібрати майно, яке потім за копійки скуповують через фонд гарантування вкладів. За ці прорахунки кожен українець платить з власної кишені. Останній приклад – банк Михайлівський, коли ми проголосували 1,2 мільярда гривень на виплати вкладникам банку Михайлівський із державного бюджету України, фактично за рахунок кожного українця. Ми маємо сплачувати корупцію, мафію Гонтаревої, Ворушиліна і ті, хто їх покриває. Тому ми вимагаємо відповідальності, ми вимагаємо крові керівництва Національного банку. Тому що те, що відбувається з банківською системою, це злочин проти української держави. Ніхто не може там кредитуватися. Вилучили гроші з економіки, підвісили на гачок банки, кредитів дешевих взяти не можна, потім бігають по закордонах за безвіза. Українцям треба не безвіз, українцям треба робота і зарплата. І тоді кожен купе собі візу. Наступне. До речі, я звертаю увагу, ми про це не один раз говорили, я знову звертаю увагу на збільшення долі російських банків в українському банківському секторі. Це питання національної безпеки країни, коли в результаті змови російські банки валять гривню в будь-який момент. Тому ключове для банківської системи – це стабільність і професійність. Нинішнє керівництво Нацбанку не здатне забезпечити ні одного, ні іншого. Що стосується бюджету. Ми вважаємо, що бюджет має розглядатися, але бюджет має працювати в інтересах всіх українців. В першу чергу, ми вітаємо те, що ми добились, і дякуємо всім депутатам, які підтримали, підвищення вдвічі мінімальної зарплати для українців. Всі, хто розказує, що 3200 – неправильна, погана, мала зарплата, хай проживуть на 1600. Це розказують ті, хто не живе на мінімальну зарплату. Це розказують ті, хто не знає, як живуть українці. Тому Радикальна партія добивалась, і ми будемо далі добиватися, щоб були підвищені зарплати. Але цього мало. Треба підвищувати пенсії. Ми вимагаємо безплатні ліки для пенсіонерів. Люди мруть, тому що не можуть купити ліки. Ми вимагаємо програм захисту і державної підтримки фермерів. І всього іншого, на що має працювати держава. Кишені. Дякую. Будь ласка, Біловолу Олександр Миколаєвич, група «Відродження». Шановний Андрій Володимирович, шановні колеги, я розпочну з того, що неодноразово наша фракція і група попереджувала про те, що скоро може настати в країні дуже непередбачена ситуація. Сьогодні в Україну прийшов грип. Ми бачимо статистику, що близько 300 наших жителів вже захворіли на цю небезпечну хворобу. Показники захворюваності на грип і підняття під порогу вже сьогодні започатковано в 11 областях нашої країни і в місті Києві, а також високий підпоріг удвічі перевищений у Чернівецькій області. Тому, шановний пане голово, я звертаюсь черговий раз до вас, щоб ми на цьому тижні разом з народними депутатами заслухали звіт виконуючого обов'язки міністра охорони здоров'я про стан виконання вакцинації програми в нашій Україні, перспективи і стратегії на сьогоднішній день, що нас очікує. Тому що на сьогоднішній день передбачений ріст підпоріг буде через 2-3 тижні. І сьогодні треба розглянути питання про введення карантину в тих областях на сьогоднішній день і подумати про дошкільні навчальні заклади і про наших дітей. Друге питання, на якому хотів зупинитися. Всі говорять зараз про розгляд на цьому тижні прийняття державного бюджету на 2017 рік. Вперше ми бачимо, що у нас немає профіциту цього державного бюджету, навіть нульової ставки, а пропонується передбачений бюджет з дефіцитом 10 мільярдів гривень. Ми бачимо, що ті наслідки знищення аграрного сектору, яке привело те, що у 2014 році було підтримано бюджетну підтримку сільськогосподарської
сільській галузі. Потім у нас сьогодні був знищений спецрежим для аграріїв. І саме головне, що 1 січня 2016 року частково була скасована спрощена система оподаткування. Це привело до знищення 3000 фермерських господарств. Тому ми на сьогоднішній день пропонуємо уряду ще раз до цього відповідально підійти питання, підтримати наших аграріїв, тому що дві основних бюджетоутворюючих структури – це аграрний сектор і те, що чекали від приватизації, сьогодні привели до такого стану у формуванні нашого бюджету. Питання приватизації. Очікувалось від приватизації близько 17 мільярдів гривень. На сьогоднішній день бачимо ми, що приватизація виконана тільки на 0,46%, і в бюджет нашої держави поступило 77 мільйонів гривень. Треба нам сьогодні підійти серйозно до цього питання. Ми бачимо, що приватизація в країні неефективна, і нам, мабуть, треба міняти цю риторику, а навпаки зберегти ті національні підприємства, які є бюджетоутворюючі, щоб вони залишились у власності держави і сплачували ті необхідні податки і утворювали той бюджет, який чекає сьогодні країна. І ті всі видатки підуть на соціальні і другі потреби, які сьогодні потребують наші люди. Тому що тоді в нас не буде таких великих проблем з Міжнародним валютним фондом, і я думаю, що від його послугу ми можемо відмовитись. Друге питання. Ми вітаємо рішення уряду про підняття заробітної плати до 3200 гривень, але сьогодні ще там є така риторика, щоб збільшити на 10% пенсійне забезпечення громадян нашої країни. Ми ще раз наголошуємо, що на сьогоднішній день те, що пропонує уряд, підняття на 10% пенсії – це неможливо, а тільки пенсійне забезпечення треба збільшити до підняття прожиткового мінімуму, тому що на сьогоднішній день пенсія не може бути втричі менше, ніж фактичний прожитковий мінімум. Четверте. Ми сьогодні бачимо знову до стін парламенту і до стін Кабінету міністрів підійшли наші науковці. Наука – це основне в кожній країні. Якщо ми сьогодні, бачачи, що в бюджеті скорочені видатки на науку, не підтримуємо нашу науку, наших науковців, ми сьогодні не можемо дозволити собі, щоб вони жебракували під стінами наших державних установ, треба збільшити ті асигнування. Тому що за 2016 рік здобутки наших наукових аграріїв, науковців медицини, науковців фізики, вони одні є з найкращих не тільки в Європі і світі. Це така невелика сума, щоб ми, шановні колеги, її не підтримали. Тому я звертаюся до всіх лідерів груп і фракцій підтримати це питання для того, щоб наука наша була на тому достойному рівні, яку заслуговують наші науковці. Тому що йде сьогодні тенденція до від'їзду багатьох молодих фахівців за кордон. І останнє. Я хотів би на сьогоднішній день звернутися, що сьогодні ми обов'язково повинні подивитись на ті пільги, які зрізані в цьому бюджеті. Це питання наших чорнобильців, це питання воїнів-афганців і це питання воїнів АТО. Ми сьогодні повинні подумати про їхнє матеріальне забезпечення, соціальні гарантії, про житлові проблеми. І сьогодні, на жаль, їх стає менше і менше. І особливо ми не повинні забути їхні родини. Я думаю, що ми об'єднаємо наші зусилля, уряд прислухається до наших вимог, і тоді у нас є можливість прийняти державний бюджет. Дякую. Дякую. Будь ласка, Москаленко Ярослав Миколайович, група «Воля народу». Шановний пане Голово, шановні колеги, ми дуже часто говоримо про те, що законопроекти, особливо складні, які носять в собі комплексний характер, ми повинні розглядати по повній процедурі. Так, минулого тижня ми нехтували цією нормою, ухваливши законопроект 5130, який в собі несе зміни по 5 кодексах, 48 законах, одному декреті та одній постанові. І він зупиняє дію в основному соціально направлених норм. Закон, який точно мав потребу в доопрацюванні, закон, який точно багато хто з депутатів хотіли внести вправки між першим і другим читанням і потребував широкої дискусії в суспільстві. Урядовці назвали цей закон кроком до реального підвищення соціальних стандартів в Україні, і десь я в цьому згодний. Але запропонували парламенту розглянути його по короткій процедурі. Я думаю, що більшість депутатів в парламенті не помітили, що проголосували один раз за цей законопроект за основу і в цілому. Що отримують люди, коли законопроект 5130 вийде зі стін парламенту? Народу загорнули в красиву обгортку, доволі неприємний сюрприз на 2015 рік. І для державних службовців, і для пенсіонерів, і для студентів, і для приватного бізнесу, особливо малого. Наприклад, коли в травні ухвалювали закон про державну службу,
то людям обіцяли, що нарешті їхня праця буде достойно оцінена. І в законопроєкті про державну службу вона й була достойно оцінена, була адекватна тарифна сітка, яка була прирівняна до мінімальної заробітної плати. Зміни в законі 51.30 дисонують з травневими оваціями. У законі про державну службу розмір посадового окладу державних службовців розраховувався від мінімальної заробітної плати з пропорційним ростом по роках до 1 січня 2019 року. А в 51.30 прирівняли мінімальний посадовий оклад держслужбовця до прожиткового мінімуму, а це, шановні колеги, вдвічі менше. Реальне збільшення отримують низькокваліфіковані працівники бюджетної сфери. В середньому це буде з 1500 до 3200 гривень. А вже, наприклад, лікар вищої категорії, це 13-й розряд, оклад буде становити 3632 гривні, а оклад вчителя вищої категорії 14-го розряду – 3872 гривні, що не набагато більше сьогоднішньої зарплати у цих категоріях працюючих. І тут ще проблема в тому, що в захищених статтях бюджету на місцевому рівні додаткового резерву на оплату праці виконавчої гілки влади ми не бачимо, а значить, або буде чергове скорочення, або буде рости заборгованість по заробітній платі державних службовців. Отже, якщо дивитись на державну службу, то цього року законом про державну службу ми в рази збільшили вимоги до працівників державної служби і їх кваліфікація. А заробітна плата і близько не може конкурувати з приватним сектором чи органами місцевого самоврядування, де в два-три рази вища заробітна плата від державних службовців. Тому що, виходячи з наявних джерел, в самоврядуванні затверджується рішення місцевої сесії. Виконавча гілка влади на місцях якось ще трималась за рахунок того, що працювали досвідчені пенсіонери, поєднуючи роботу з пенсією. Зараз ми взагалі, працюючи пенсіонери, пенсію не отримують. І люди втратили сенс працювати і вибрали для себе заслужений відпочинок. Отже, все, що досягли з такого фінту з підвищенням мінімалки в законі, це тягар на малий бізнес в зв'язку з мінімальною зарплатою 3200 підприємців. Більшість малих підприємців не матимуть змоги її забезпечувати. Пенсіонери підвищення не відчують. Студентам скасовано норму на прирівняння мінімального розміру стипендії до прожиткового мінімуму. І ще одну норму скасовано про показники кількості студентів, які матимуть право на отримання академічної стипендії. А найстрашніше, шановні колеги, маємо шанс остаточно знищити виконавчу гілку влади власними руками. Ніхто з людей працездатного віку не буде працювати на державу за такі мізерні гроші. Україна втратить повністю кадровий потенціал державних службовців. Ми повертаємося в 90-ті, коли інтелігенція буде змушена йти працювати на базари, щоб прогодувати свої родини. Депутатська група «Воля народу» вважає, що якщо парламент спільно з урядом не відреагує на ці колізії, то позитивне голосування за державний бюджет буде під великим знаком питання. Дякую за увагу. Дякую вам. Будь ласка, Луценко Ірина Степанівна, фракція партії «Блоку Петра Порошенка». Шановні колеги, ми починаємо цей фінальний пленарний тиждень за непростих обставин. Уперше після періоду, необхідного для оздоровлення банківської сфери, закриття багатьох банків-банкротів, держава прийняла рішення врятувати найбільший системний, звертаю увагу, приватний банк. На наших очах розгортається безпрецедентна операція уряду і Національного банку для захисту вкладників Приватбанку, а це понад 20,5 мільйонів людей. Загострюю вашу увагу, що окрім середнього класу, мова йде про 3 мільйона пенсіонерів, понад 500 тисяч студентів, 1,6 мільйона соціально незахищених громадян, які є клієнтами Приватбанку. Держава своїм рішенням гарантує, що ці люди не втратять свої заощадження та соціальні допомоги, які сплачуються через цей величезний банк. Завдяки порятунку Приватбанку повинні й далі без втрат працювати 500 тисяч фізичних осіб-підприємців. Крім того, понад 600 тисяч підприємств від малих до великих не мають втратити свої кошти.
Важливо, що тепер Приватбанк переходить у державну власність. І лише після того, як він стане державний, заради його вкладників, він отримає необхідну, всю необхідну фінансову допомогу в потрібному обсязі. Національний банк гарантує, що всі карткові рахунки Приватбанку і банкомати будуть і далі обслуговуватись і працювати. Пауза для юридичних осіб буде лише один день і лише по технічних причинах. Всі міжнародні структури, Міжнародний валютний фонд, Європейський банк реконструкції та розвитку, інші фінансові установи підтримали такий порядок подій. Зараз найголовніше не допустити паніки. Якщо не буде паніки, жоден приватний рахунок не постраждає. Порятунок коштів 20 мільйонів українців не може стати темою для політичної боротьби. Проблема Приватбанку – це спільна проблема, яка утворилася не з причини і не по вині держави. Це проблема, яка накопилася ще до 2014 року. Натомість її вирішує уряд і Національний банк. І все це потребує нашої консолідованої політичної підтримки. Стосовно останнього пленарного тижня. Верховна Рада прийняла ряд прогресивних законів, якими створено дорожній фонд. Однак з огляду того, що ці закони набирають чинності з 1 січня 2018 року, ми виступили ініціаторами збільшення фінансування видатків на розвиток мережі автомобільних доріг уже в 2017 році. Це дасть можливість уже в наступному році вирішити існуючі нині проблеми якості доріг та безпеки дорожнього фонду. Сподіваємось на підтримку нашої ініціативи всіх колег парламенту. Також просимо передбачити для включення в порядок денний у вівторок для розгляду в першому читанні в порядок денний для того, щоб ми розглянули його в четвер в першому читанні законопроект 5460. Це проект закону про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо розгляду справ за участю присяжних. Такий законопроект внесений вже колегою Сироїд, але на нашу думку, законопроект Князевича є більш повним, а тому ми би хотіли розглянути їх в комплексі. Дякую. Ще є в нас один законопроект, який погоджений на фракції, і ми просимо 4682 щодо обов'язкового харчування учнів загальноосвітніх закладів також включити і розглянути на цьому пленарному тижні. Дякуємо. Дякую вам. Будь ласка, Максим Бурбак, фракція політичної партії «Народний фронт». Вітаю, колеги. Я тут почув з виступів своїх колег в фракціях про те, що всіх цікавить, турбують такі важливі питання, як платіжки, як банки, грип, спецрежим оподаткування. Але хотів би повернути всіх до реалій нашого життя. Народний фронт наголошує на необхідності зміцнення обороноздатності країни, пріоритетності виділення коштів на посилення українських збройних сил. Вчорашня атака російських сил на позиції української армії, у результаті якої загинуло 5 бійців і є поранені, підтверджує, що попри будь-які намагання впасти в ілюзії, війна реальна і продовжує забирати життя наших хлопців. Від війни не можна заховатися, закрити очі, переключити новинний канал і спокійно готувати новорічний олів'є. Це наші брати, друзі, знайомі, колеги, ті, кого ми кожен день вітаємо на вулиці. І ми повинні зробити все, щоб їх захистити. І я впевнений і звертаюся до присутніх колег, що ми всі повинні стати лобістами української армії, гарантувати українському солдату найсучаснішу зброю, що збереже життя і зробить нашу країну непереможною. За кожне втрачене життя наших солдатів ворог повинен заплатити дуже високу ціну. Народний фронт неодноразово наголошував, що бюджет 2017-го, як і попередній, повинен бути бюджетом спрямованим на підвищення оборони і національної безпеки. Не менше 5% валового внутрішнього продукту треба направляти на потреби армії оборонного комплексу. Це була ініціатива уряду Яценюка, і це повинен продовжити нинішній склад Кабінету міністрів. Мають бути передбачені зростання соціальних стандартів, зростання виплати вчителям, пенсіонерам та захищеним верствам населення. Виконання цих норм передбачалося також і за рахунок прийняття режиму спецконфіскації грошей, вкраденим режимом Януковичем. Нагадую, це 1,5 мільярда доларів, які були заарештовані урядом Яценюка в 2014 році, які ми не спромоглися повернути в бюджет і в чергове провалили у сесійній залі. І тому
досить цікава позиція, що і ми бачимо, що в нинішньому складі парламенту є лобі друзів Януковича, які переживають і за його гаманець, і за свій. Натомість розказують численні фейки на різноманітних ток-шоу. Тому думаю, що для того, щоб збалансувати державний бюджет 2017 року, уряду треба добре попрацювати. Народний фронт пропонує для збалансованості бюджету в зв'язку з проваленням спецконфіскації суттєво скоротити видатки на утримання чиновницького апарату. Нагадаю, що лише на перельотах у 2015 році урядом Яценюка було зекономлено півмільйона доларів. Кілька слів про розслідування заяви втікача Онищенка. Фракція Народного фронту продовжує вимагати від правоохоронних органів з'ясувати всі обставини підкупу засобів масової інформації та організації акцій протесту на платній основі проти уряду Арсенія Яценюка, про що нещодавно зробив заяву Онищенка. Фракція Народного фронту не сприймає і ніколи не погодиться з будь-якими примітивними поясненнями про неможливість провести результативне розслідування. Порівнюючи хвилі брудної брехні, спровоковані у засобах масової інформації проти Кабінету міністрів Яценюка з інформацією від Онищенка, слід зрозуміти, Україну відбувався переворот у системі виконавчої влади. Вся система дискредитації уряду Яценюка зазнала фіаско. Як мильна бульбашка луснула кожне звинувачення. Розвалились всі політичні технології. Звинувачення виявилось нікчемною вигадкою, штучно розтиражоване за мільйони доларів. Відкрите табуплічне розслідування цієї справи буде іспитом на ефективність для НАБУ та інших новостворених органів по боротьбі з корупцією в вищих ешелонах влади. Тепер ми бачимо початок нової брудної кампанії проти Арсена Авакова, збір підписів за відставку Андрія Парубія. Хочу всім відповідально заявити, вас чекає чергове фіаско. Наступне. Головною темою цього тижня має стати бюджет наступного року. Закликаю всі фракції підтримати головний фінансовий документ країни, бо це є політична відповідальність кожного депутата. Забезпечити нашу армію, забезпечити хлопців на фронті, забезпечити звертання соціальних виплат пенсіонерам, бюджетникам, малозахищеним верствам населення. Це відповідальність кожного народного депутата. Новий рік країна повинна війти з головним фінансовим документом. І на сам кінець. Ми почули зранку заяви міністра фінансів і голови Нацбанку і керівництва держави щодо рішення про входження держави до капіталу банку. Тепер Міністерство фінансів, Кабінет міністрів і Нацбанк повинні зробити все, щоб забезпечити стабільність банківської системи і захистити вклади громадян і юридичних осіб. Дякую. Дякую. Будь ласка, Березюк Олег Романович, політична партія «Об'єднання "Самопоміч". Шановні пані і панове, в олігархічному системному державному управлінні політична корупція є основною складовою всіх проблем. Дві треті членів парламенту, уряду – це є вірні служаки олігархів. І це основна причина. На сьогоднішній день ми маємо проблему. Голова ЦВК цієї країни під слідством. Йому оголошена підозра у кримінальному злочині. Як це може відбуватися в цивілізованих країнах? Ми повинні негайно звільнити цю особу. Ми повинні негайно обрати нове ЦВК в країні. А чому воно так бережеться? Тому що олігархічний режим готує себе до відтворення. Політичну систему він має. Закон про вибори за відкритими списками на пропорційній основі приймати не хочеться. Тепер тільки потрібні гроші. І гроші знайдуться, вельмишановні пані і панове. Беззастережно Приватбанк є найбільшою інституцією фінансової України. Беззастережно це найбільша інституція, яка відповідає за електронний обіг грошей в країні. І беззастережно є правильним рішенням щодо націоналізації цього банку, тому що країні потрібна фінансова стабільність і це її безпека. І це добре, що вклади мешканців і громадян нашої країни будуть захищені. Але є друга медаль, друга сторона цієї медалі. Це є, напевно, найбільше пограбування тисячоліття державного бюджету країни. Хто заплатить за це все? Хто заплатить 150 мільярдів? Беззастережно люди через бюджет країни. Тепер зрозуміло, чому уряд країни так наполегливо вишкрібає всі залишки, які зараз лежать на рахунках місцевих бюджетів. Тому зрозуміло, чому уряд централізує все, що тільки можливо. Тепер зрозуміло, чому уряд передає не суттєві функції, не важливі, не функції, які не відповідають функціям місцевого самоврядування, не підтверджуючи це грошима. Тепер це зрозуміло. Гроші централізуються для того, щоб допомагати олігархам.
Ми повинні це зупинити і захистити місцеві бюджети від вимивання грошей. А це означає, що в бюджеті країни ми повинні зберегти роздрібний тариф. В багатьох громадах це становить 70-60% їхніх бюджетів розвитку. Ми повинні захистити їх від пограбування через освітянську і медичну субвенції. Це критично важливо, тому що в країні з'явилася влада, які починають довіряти, а це місцева влада. Це сила цієї країни. Ми захищаємо банки, але ми не хочемо захищати шахтарів. Не виноситься закон 47-44 для того, щоб заплатити шахтарям гроші цього року. Ці люди не винуваті, що їх посилають в шахти, а при цьому Мінпалива і уряд не займаються вирішенням питання по суті. Рік вони відпрацювали, а гроші їм не хочуть платити. Пане Голово, ми просимо вас вставити в порядок денний і проголосувати закон 47-44. Державна фіскальна служба країни – це ця чорна діра, через яку провалюються мільярди гривень українських працівників і комерсантів, і бізнесменів. Це ця організація, яка сьогодні вигрібає з країни останні гроші, в тому числі через митницю, яка залишається тією самою дірою. Ми просимо, пане Голово, вставити в порядок денний постанову про звільнення керівника ДФС через його неспроможність організувати роботу, прозору роботу Державної фіскальної служби. Вельмишановні пані і панове, сьогодні ми, стабілізуючи фінансовий ринок, повинні подбати про те, щоб кожен громадянин, кожна громада була спроможною. Вона буде спроможною тоді, коли не буде залежною від олігархічного режиму. Через руйнацію бюджетної децентралізації мери міст наступного року і голови громад стануть з протягнутою рукою в чергу до губернаторів, а ці губернатори, як сороки білобокі, будуть тому дала, а тому не дала. Чому? Тому що не лояльний, тому що не хочеш голосувати, тому що не стоїш в черзі на колінах. Будь ласка, 30 секунд. Подачку. Наші громади побачили за цей рік, що вони можуть бути самодостатніми і самі працювати для своїх людей. Вперше за багато років малі громади без заправок і без нічого могли відремонтувати свої дороги, могли доплатити своїм вчителям, могли доплатити своїм фельдшерам, могли змінити вікна в школах і в лікарнях. Наступного року вони це не зроблять, тому що держава їх фізично пограбує. Дякую вам. Будь ласка, Тимошенко Юлія Володимирівна, Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина». Так, сьогодні відбувається жорстока агресія на сході України. Але ми не можемо з вами ігнорувати те, що сьогодні всередині України проти українців так само відбувається потужна масштабна агресія. Я неодноразово говорила про те, що через президента країни, уряд, Національний банк, в тому числі через Верховну Раду, проводяться абсолютно антиукраїнські рішення. І те, що іде масштабна зачистка банківської системи України, то є очевидним. 85 банків пали. Очолює програму знищення українських банків пані Гонтарєва. Но ви ж не наївні люди. Ви розумієте, що над Гонтарєвою і над керівником фонду гарантування вкладів Ворушиліним стоїть президент Порошенко. І що не може без його відома проводитися програма ліквідації української банківської системи. Приватбанк, який доведений до банкрутства, це ще один крок в цій програмі. Десятки мільйонів людей втратили свої гроші в банківській системі. 450 мільярдів гривень витягнуто з кишень середнього класу. В той же час ті ж самі 450 мільярдів гривень конфісковані у тих банків, які ліквідовані, і передані в фонд гарантування вкладів Ворушиліна.
Ворушилін – бізнес-партнер Порошенка. Ці гроші, 450 мільярдів гривень, сьогодні перетворені їм в 99 мільярдів. Він переоцінив ці фонди і, по суті, вони планують 350 мільярдів гривень покласти в кишені. Партія «Батьківщина» подала заяву про злочин щодо Ворушиліна і Гонтаревої в НАБУ, і ми очікуємо результата. Якщо НАБУ не розслідує цю справу, треба чесно сказати, у нас НАБУ не існує. Це такий самий фейк, як і будь-який інший, який сьогодні працює під дахом президента Порошенка. Друге, ми передали до Служби безпеки України заяву про злочин Гонтаревої, яка за час свого правління довела питому вагу російського капіталу в банківській системі України з 12% до 41%. І коли зараз те саме відбувається навколо Приватбанка, ми подивимося ще, чим це завершиться. Я можу сказати, що якщо Служба безпеки України не розслідує ці наслідки діяльності Гонтаревої, а Національний банк України, ви знаєте, це його практично наслідки його роботи. Якщо вони зробили майже 50% російського капіталу в банківській системі України, це вони гірше, ніж на фронтах. Сьогодні практично нищать Україну. Вони запускають в серце фінансової системи країну-окупанта. Чому мовчать всі патріоти, які на словах патріоти, а насправді прикривають всі ці, по суті, стратегії нищення України. І тому, якщо Служба безпеки України це не розслідує, це буде означати, що наша Служба безпеки України не працює на Україну, а працює на всі оборудки, які очолює Порошенко, Гонтарєва, Ворушилін і всі інші. Ну, це тільки одна складова цієї проблеми. У мене в руках зараз законопроект, проект законопроекту 5535, який внесений трьома депутатами блоку Петра Порошенка – Мушак, Хлань і Резаненко. Всі вони від нього. Це законопроект, який передбачає, продаж сільськогосподарської землі вже тоді, навіть коли діє мораторій на продаж сільськогосподарської землі, тобто всередині 2017 року. Я звертаюся зараз до президента України. Або негайно дайте команду своїм маріонеткам відкликати цей законопроект, або це буде означати, що президент України стоїть за тим, щоб порушувати закон про мораторій на продаж сільськогосподарської землі і реально нищити країну через розпродаж, а по суті привласнення сільськогосподарської землі. Як наслідок, у нас зараз так відбуваються і вибори в місцевих громадах. За два останніх тижня, в неділю, проходили вибори в 183 об'єднаних громадах. Я можу сказати, що такої вакханалії на виборах з часів Януковича ми не пам'ятаємо. Це називається стайл Януковича forever, стиль Януковича назавжди. Підкуп, абсолютно брудні вибори, адмінресурс, підтасовки, фальсифікації, падіння стель в тих приміщеннях, де проводяться підрахунок голосів. Це тому, що об'єднані громади – це сільськогосподарська українська земля. І там біснується блок Петра Порошенка, а також партія «Наш край», яка є сателітом Петра Порошенка. І ви знаєте, що Віталій Ковальчук, який є першим заступником… Будь ласка, 30 секунд. Керівника адміністрації президента, по суті, очолює «Наш край» і всю цю брудну оборудку з цією технологічною підставною партією. Вони сьогодні намагаються ділити землю. Тому ми наполягаємо на продовженні мораторію на 5 років, відкликанні цього законопроекту, і тільки через референдум, і лише через референдум можна говорити про перетворення сільськогосподарської землі в товар. Крім того, у нас назріває велика, по суті, оборудка, яка… Регламент є для всіх однаковий, не раз наголошував. І в мене віддали після того, інші починають вимагати так само 30 секунд, Юлія Володимирівна. Це ж кожного погоджувальної ради відбувається та ж сама історія. А ми говорили про принцип справедливості, який є важливий. Я зараз, якщо голови фракції дозволять, додам 30 секунд, але давайте надалі таких речей не уникати. Будь ласка, 30 секунд. Повідомити про це.
Дорогі друзі, у нас був прийнятий законопроект 5132 і 5368 в першому читанні в редакції уряду. Просовували редакцію комітету, де, по суті, всі корупційні побажання цієї влади хотіли притягнути. Проголосували в редакції уряду, що є позитивним. А насправді підписали ви, пан спікер, ви підписали в редакції комітету. Є стенограма, яку ми вилучили, де зал проголосував редакцію. Дякую. Будь ласка, Мушак Олексій Петрович від Комітету з питань аграрної політики та земельних відносин. Прошу, ми ж перед тим, як прийти до комітетів, зараз представник президента Герасимов Артур Володимирович, а потім віце-прем'єр-міністр, який сьогодні представляє уряд. І дуже важливо, щоб, власне, позиція по бюджету була висловлена від уряду. Будь ласка, Артур Володимирович. Шановний пане Голово, шановні колеги. Насамперед, хочу підтримати колег в тому, що ключове завдання парламенту на цьому пленарному тижні – це ухвалення Державного бюджету України на 2017 рік та, безумовно, пов'язаних з ним проєктів законів номери 5131, 5132, 5368, 5369 та 5445. Наступним важливим питанням поточного тижня є визначений президентом України як невідкладний проєкт закону про внесення зміни до закону України про банки і банківську діяльність щодо гарантування державою вкладів фізичних осіб номер 5553, який спрямований на забезпечення захисту інтересів вкладників і згідно з яким держава братиме на себе обов'язок із гарантування відшкодування фізичним особам вкладників державних банків тієї частини суми вкладу, що перевищує граничний розмір відшкодування коштів за вкладами, встановленими в відповідності з Законом України про систему гарантування вкладів фізичних осіб. Крім того, хочу зазначити необхідності здійснення подальших кроків на шляху реалізації та впровадження судової реформи. Саме на це спрямовані визначені президентом України як невідкладні проекти законів України про Вищу раду правосуддя номер 5180, про внесення змін до бюджетного кодексу України щодо уточнення розпорядників бюджетних коштів номер 5181, про Конституційний суд України номер 5336-1 та про внесення зміни до статті 23 Бюджетного кодексу України щодо бюджетних призначень на забезпечення діяльності Конституційного суду України номер 5425. Також потребують включення до розкладу засідань парламенту внесені президентом України ратифікаційні законопроекти номер 0118, спрямований на створення необхідних передумов для подальшого розвитку прямого міжнародного вантажного залізнично-паромного перевезення на Чорному і Каспійському морях, та 0122, яким пропонується створити правові підстави для співробітництва між Україною і Європейською організацією з питань юстиції у боротьбі з тяжкими злочинами, зокрема організованою злочинністю і тероризмом. Крім цього, на цьому тижні маємо розглянути пропозиції президента України до закону України про державну підтримку кінематографії в Україні номер 3081-д та законопроекти про внесення змін до Кримінального процесуального кодексу України щодо удосконалення механізмів забезпечення завдань кримінального провадження номер 5490, визначений президентом України як невідкладний, про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо використання квартир в багатоквартирних житлових будинках номер 5473, про внесення змін до деяких законів України щодо врегулювання питання перейменування місцевих державних адміністрацій номер 5541, про Український культурний фонд номер 5491 та про товариства з обмеженою та додатковою відповідальністю номер 4666. Також хочу звернути вашу увагу на важливості законодавчих ініціатив Кабінету міністрів України, зокрема, які спрямовані на збалансування показників Державного бюджету України на 2016 рік. Крім того, невідкладного розгляду потребує рядовий законопроект 4970, яким пропонується врегулювати порядок бюджетного фінансування видатків на утримання сімей патронатних вихователів та на виплату соціальної допомоги на утримання дитини в такій сім'ї. Дякую за увагу. Дякую. Велика кількість законопроєктів, Артур Володимирович. Будь ласка, Кириленко В'ячеслав Анатолійович. Дякую. Шановний пане Голово, шановні колеги. Найважливішим документом, який може бути ухвалений
парламентом цього тижня є проект закону про державний бюджет України на наступний 2017 рік. Зваживши всі можливості, темпи, необхідність підготовки інших і наступних документів, уряд пропонує ухвалити цей закон уже цього пленарного вівторка. Ми просимо депутатів парламенту саме про такий підхід, розуміючи також, що перед тим треба ухвалити бюджетоутворюючі закони 5131, 5132, 5368 і 5369. І вони вже передбачені в порядку денному цього пленарного тижня, і це дуже важливо. Ми готові до дуже щільної, конструктивної і тривалої, скільки це потрібно, до вівторка, дискусії із народними депутатами на тему всіх бюджетних параметрів. Уряд налаштований на повну взаємодію з депутатами. Якщо виникають думки про те, що раптом уряд відходить від курсу децентралізації, давайте це обговоримо, бо це не так. Ми навпаки зацікавлені в продовженні реформи децентралізації. Інша річ, що є різні підходи до тих видатків, які можуть брати на себе місцеві громади по проєкту бюджету на 2017 рік. Але ми готові показати, як ці видатки можуть надходити до місцевих громад, а також спроможність місцевих громад ці видатки використовувати у власних інтересах, а не в інтересах центральної влади. Так само ми хочемо наголосити, що окрім цих законопроєктів, законопроєкти, які стосуються бюджету на 2016 рік, змін до нього також просимо розглянути цього тижня. Але вони також вже передбачені в порядку денному, і ми просимо до вас підійти зважено до цих питань. Це 5502 стосується боргів перед підприємствами житлово-комунального господарства. Якщо ми не ухвалимо, то виникне діра, яку доведеться погашати наступного року. Ну і також включені урядові законопроекти, про які ми звертались, вони є 5482 і 5417. Так само, як і 5445 і 4666. Разом з тим, Міністерство охорони здоров'я і особисто міністр охорони здоров'я Уляна Супрун просить включити до порядку денного друге читання 2309 щодо автономізації закладів охорони здоров'я. Вони просять розглянути це питання у четвер, для них це дуже важливо, як і для всього уряду просили про це повідомити. І так само ми вважаємо, що було би доцільно законопроект щодо розвитку бізнес-середовища 4666 розглянути разом із законопроектами 4770 і 2302АД, які також готові до розгляду. Також ми просимо розглянути законопроект 4941Д щодо енергоефективності будівель. Він важливий, щоб це питання щодо цього законопроекту закрити цього року. Ну і на завершення з приводу Приватбанку. Національний банк України і Міністерство фінансів дали ще вчора необхідні коментарі на цю тему. Вони будуть давати ці коментарі також по мірі необхідності, оскільки Міністерство фінансів відповідальне за цю справу в уряді. Я думаю, що і експерти, і вкладники банку розуміють, що відбувається процес зворотній від приватизації, яка в порядку денному уряду, відбувається процес націоналізації. А якщо уряд і РНБО ухвалили таке рішення, значить це необхідність реакції, яка продиктована умовами, в яких перебуває банк. Тобто ми реагуємо на ці умови і захищаємо близько 20 мільйонів вкладників і людей, так чи інакше, пов'язаних із ресурсами цього банку. Саме з цих міркувань і в інтересах вкладників, і Рада Нацбезпеки, і Кабінет міністрів України ухвалили відповідні рішення. Якщо будуть потрібні всі необхідні коментарі, Міністерство фінансів і НБУ будуть їх надавати з тим, аби зняти будь-яку напругу навколо цього питання. Більше того, ми не очікуємо жодних ускладнень. Щоправда, очікуємо додаткових політичних спекуляцій на цю тему, але оскільки розуміємо, що такий ризик є, то ситуація буде перебувати під невпинним контролем Національного банку і Міністерства фінансів України. Дякую. Дякую вам. Тільки, Вячеслав Анатолійович, в мене до вас є прохання, бо кількість тих законопроєктів, які запропонували і ви, і представник президента, їх фізично неможливо ухвалити протягом цього тижня. Просто неможливо. Тому я дуже би просив би, щоб дати в системі прерогативи ці законопроекти,
бо парламент буде тут в дивній ситуації, що ми не захотіли, ми не змогли. А в нас, на жаль, виникає ситуація, коли ми, якщо приймемо 10 законопроєктів в 12 день, це дуже добре. А, на жаль, перелік є дуже великий. Тому попрошу теж перелік, але системі прерогативи дати. І, можливо, що вас представник зміг його передати, щоб ми змогли вибрати те, що найважливіше є на цей тиждень. Будь ласка, 30 секунд. Кириленко, 30 секунд. Ось ці законопроекти бюджетоутворюючі 51-31, 51-32, 53-68, 53-69, вони необхідні просто для ухвалення державного бюджету. Це і є пріоритет номер один. Все решта ми... Дякую. Переходимо до виступів від голів комітетів. Сьогодні ми починаємо справа. І знову ж, надаю слово Мушаку Олексію Петровичу, Комітет аграрної політики. Будь ласка. Доброго дня, українська громада, доброго дня, шановні колеги. Пане головуючий, Андрію Володимировичу, безумовно, цього тижня нас чекає надзвичайно важливий. Важливі дні, важливі закони. І насправді для держави надзвичайно прекрасно було би, щоб ми прийняли бюджет по повній процедурі. І це заслуга, в принципі, Кабінету міністрів, що він її витримав. Ми 3 місяці обговорюємо самий важливий документ в році. Після Нового року від імені Комітету з питань аграрної політики та земельних відносин просимо вас з 10 по 12 число зробити день, аграрний день, де було б прийняті важливі для держави законопроекти. Друга історія, 21 грудня буде парламентські слухання регулювання обігу земель сільськогосподарського призначення. І оскільки надзвичайно великий є ажіотаж, близько 700 делегатів з усієї України будуть присутні, просимо вас, пане головуючий, Андрій Володимирович, головувати на цьому засіданні для того, щоб якісно та вчасно його провести. Тепер з приводу законопроекту 5535, про який говорила Юлія Володимирівна, він стосується насправді відкриття ринку землі. Я його не відкличу. По одній простій причині. Він розроблений в інтересах громадян України і направлений на реалізацію їхніх конституційних прав. А саме, право власності у них повинно тільки не тільки володіти, користуватися, а також продавати і купувати землю. І Юлія Володимирівна свою папочку достала, а я хотів би свою папочку дістати. От вона з гербом Радянського Союзу. І звідтам два документи прочитати. Перший – це постанова Верховної Ради від 18 грудня 90-го року про земельну реформу. 26 років тому назад ще Верховна Рада Радянського Союзу сказала, що у нас переход до ринкових відносин і насправді земля повинна бути приватною власністю. І другий документ, я би хотів також подивитися, це декрет більшовицького уряду 26-го... Будь ласка, 30 секунд. 26 жовтня 1917 року, рівно 100 років тому назад. І там казалося про наступне, його підписав, до речі, Володимир Ульянов-Ленін. Саме справедливе розрішення земельного вопросу повинно бути таково. Право частної собственності на землю відміняється навсегда. Земля не може бути ні продаваема, ні покупаема, ні здаваема в аренду, либо в залог, ні в який-либо другий спосіб, а чуждаема. Так от, коли є люди, які кажуть, що вони за ринок землі, коли вони кажуть за інтереси громадян України, так вони насправді... Дякую вам. Дякую вам. Дубневич Богдан Васильович, будь ласка. Дякую. Шановний Андрій Володимирович, шановні колеги, цей пленарний тиждень є дуже важливим і відповідальним для забезпечення прийняття законопроекту про державний бюджет на 2017 рік. Хочемо подякувати, що враховано звернення бюджетного комітету щодо розгляду завтра, 20 грудня, у другому читанні бюджетоформуючих законопроєктів 51-31 щодо змін до бюджетного кодексу та 51-32 щодо змін до податкового кодексу. Хочу наголосити, що надзвичайно важливо забезпечення прийняття таких законопроєктів саме у вівторок для того, щоб бюджетний комітет спільно з урядом мав можливість підготувати висновок щодо проєкту державного бюджету на 2017 рік і, відповідно, була готовність у четвер, 22 грудня, для розгляду цього проєкту у другому читанні. Слід наголосити, що без остаточного прийняття законопроєктів 51-31 і 51-32 у вівторок вбачається проблематичним затвердженням у четвер державного бюджету на наступний рік з дотриманням збалансованості його показників.
Ще одним з важливих питань, щодо якого має бути визначення парламент, це врегулювання у поточному році питання щодо субвенцій місцевим бюджетам та надання пільг та житлових субсидій населенню на оплату житлово-комунальних послуг. Відповідно, законопроект 5482 і 5502 щодо змін до державного бюджету на 2016 рік передбачені для розгляду у вівторок, і бюджетний комітет їх розглянув та надав висновки Верховній Раді. Інші законопроекти з бюджетних питань включені до розгляду пленарних засідань, комітетом підготовлені до розгляду Верховною Радою. Дякую. Дякую вам, будь ласка. Єднак Остап Володимирович. Доброго дня, шановні колеги, шановний пане головуючий, народні депутати. Дозвольте привітати вас всіх, нас всіх з Днем Святого Миколая, побажати в першу чергу нашим діткам чистого довкілля, щоб ми нашу природу зберегли для майбутніх поколінь. І, власне, для цього, зокрема, в нас, в парламенту, є ряд важливих завдань, які я просив би врегулювати на поточному тижні. Зокрема, просив би включити до розгляду проекти постанови про направлення на доопрацювання закону про оцінку впливу на довкілля 2009-АД-П2 та проект постанови про направлення на доопрацювання закону України про стратегічну екологічну оцінку 3259-П1. Більше місяця тому президент України заветував ці два закони, які ми з вами ухвалили в цілому. І оскільки у вето відсутні були будь-які рекомендації, конкретні у вигляді порівняльної таблиці, нам потрібно рішення залу про прийняття цих постанов для того, щоб ми вже в режимі роботи комітету їх доопрацювали і знову винесли, можливо, врахувавши такі загальні пропозиції президента. Тому я просив би на даному тижні поставити ці дві постанови, і щоб ми рішенням залу направили на доопрацювання в комітет, і відповідно вже під час різдвяних свят ми готові та ними працювати. Крім того, вже якщо для довгострокового планування, я просив би останній тиждень січня провести День довкілля у Верховній Раді, щоб, зокрема, ці два законопроекти, якщо ми їх доопрацюємо, Верховна Рада нам дасть таку можливість, і багато інших законопроектів, які стосуються лісів, повітря і так далі, ми могли розглянути в останній тиждень січня, в останній пленарний тиждень даної сесії і подбати про наше довкілля. Дякую. Дякую вам, будь ласка, Іонова Марія Миколаївна. Шановний головуючий, шановні колеги, я хотіла би розпочати з нашої болісної теми безвізовий режим. Комітет з питань євроінтеграції, ми отримали листа з Європейського парламенту, де вони повідомили, що дійсно процес по механізму призупинення в Європарламенті завершений, і процедури зараз проходять в Раді Європи. І тому ми просили би просто позитивні меседжі не перетворювати на негатив, дочекатися завершення всіх процедур і не маніпулювати з даного питання, тому що вже, мені здається, всі керівники Європейського Союзу підтвердили, що дійсно справа внутрішньоєвропейська, а Україна виконала свої зобов'язання. На даному тижні стоїть наш головний законопроект по ратифікації 0116, і комітет готовий доповідати. Також я би хотіла попросити пану Андрію все ж таки під час зустрічі з головами фракцій обговорити питання по нашій зовнішньополітичній діяльності, тому що ми наразі бачимо, скільки делегацій їздять від партійних і від фракцій в різні країни, і ви знаєте, під час таких геополітичних загроз нам все ж таки необхідно бути дуже відповідальним ми в наших повідомленнях, тому що шкода йде тільки нашій державі, якщо різні думки дуже сильно лунають. Тому я би просила просто таку відверту і, може, закриту зустріч провести. І наостанок, я розумію, що це не тематика комітету з питань євроінтеграції, але повернулася до Донецької області, і повірте, дійсно, питання ринку землі дуже зараз відкрито стоїть, і фермери, які працюють чесно, вони вимагають прийняття ринку землі даного законопроекту. Все інше це значить зловживання, і хто не хоче врегулювання даного питання. Дякую. Дякую вам. Співаковський Олександр Володимирович, будь ласка. Дякую. Шановний Андрій Володимирович, шановні колеги,
Хочу звернути увагу, що за 4 пленарних тижні розглянути тільки один освітянський законопроект. На мій погляд, це є дисбаланс, розумію, що бюджетний процес, але все-таки. Тому дуже прошу внести все-таки в порядок денний законопроект 5240. Цей закон повинен врегулювати питання діяльності технікумів коледжів, тобто вищих навчальних закладів першого-другого рівня. Фактично вони зараз знаходяться в ситуації повної невизначеності і фактично з 1 вересня не мають відповідне формування відповідного контингенту студентів. Тому комітет проголосував в повному складі за внесення цього законопроекту і прошу вас підтримати і внести його, тим більше, що ми до вас зверталися особисто 2 місяці тому. Наступне, прошу внести в порядок денний законопроект 5423 народного депутата Шухевича. Це дуже важливий законопроект, який врегулює питання дисбалансу пенсій наукових, науково-педагогічних працівників, які працювали в різні роки. Це починаючи з 1 липня 2000 року. Це є дуже важливо для того, щоб люди розуміли, як це відбувається. Наступне, я дуже прошу, в зв'язку з тим, що у нас повністю не запрацював закон про вищу освіту, ми просимо внести законопроект 2316а про вищу освіту, це щодо строків захисту дисертацій та права на отримання диплому доктора філософії. Якщо ми це не робимо, фактично Академії наук не мають можливості приймати. І пов'язаний з ним законопроект 4783, це щодо вступу до аспірантури та діяльності спеціалізованих вчених рад. Дуже просто, це технічні закони, їх потрібно внести. І останнє. Це законопроект 5023 про вищу освіту щодо пільгового вступу до вищих навчальних закладів дітей, позбавлених батьківського піклування. Фактично вони... Будь ласка, 30 секунд. До дітей-сиріт, і ми повинні також це питання врегулювати, бо дуже велика кількість дітей, якраз які фактично є сиротами, бо не мають батьківського піклування. Дякую. Дякую вам. Будь ласка, Ігор Соболєв. Парламент має бути місцем, який далі показує приклад, що він сам виконує закони, які ухвалює. Пане Голово, до вас звернення з приводу автопарку Верховної Ради. Вже як мінімум 2 народних депутати зафіксували, що є факти приписки використання автомобілів, які закріплені за ними. Ви знаєте, що є добре, хороше рішення ліквідувати цей радянський атавізм, сплачувати таксі тим народним депутатам, які потребують пересування, керівництво Верховної Ради закріпити за державним управлінням справами, яка для цього, власне кажучи, і створювалася свого часу. Друге прохання до вас. Давайте домовимося по-чесному і призначимо день ухвалення Верховною Радою наступних законопроєктів, які будуть допомагати протидіяти корупції. Право антикорупційного бюро на самостійне прослуховування. Проведення люстрації наступних кандидатів в народні депутати і в президенти. Закон про викривачів, закон про заборону місцевим депутатам одночасно бути керівниками комунальних підприємств в тих містах, де вони вже представляють людей. Ці закони треба ухвалити. В мене велике прохання. Давайте домовимося по день, коли ми це зробимо, і зробимо це. Дякую, оскільки до мене було звернення по блоку вашого комітету. Ви його пропонуєте, і ми в найближчі тижні можемо поставити блок, який, власне, ви пропонуєте. З приводу автобази, як тільки пішли тривожні сигнали, я тут же дав доручення, пан Ігор, я вам відповідаю, і вже розпочатий аудит автопарку, по результатах аудиту ми будемо виходити на рішення, яким воно буде, я думаю, що ми спільно зможемо прийняти рішення, але без сумніву, ми спочатку повинні проаналізувати усіх держпідприємствах, які є, повний аналіз того стану, який там є на сьогодні. Має пройти повний аудит. А потім управлінськими рішеннями ми разом будемо приймати рішення, яким чином діяти надалі. Я думаю, це правильний управлінський спосіб і шлях. Дякую. Пане голово, ще 5 секунд. Це не стосується на... Дуже важливо. Ну, включіть 5 секунд мікрофон. Давайте до нового року ухвалимо законопроект про амністію. Андрій Кожем'якін з колегами зробив велику роботу для того, щоб проаналізувати зауваження президента. Є пропозиції, як це врегулювати. Ми не маємо залишати в тюрмах людей, в тому числі тих людей, які зі зброєю в руках боронили цю державу. Давайте ухвалимо це цього тижня. Пане Ігор, пане Андрій, давайте
намагаюсь мінімум коментувати, але в даному випадку все-таки прокоментую. Розумієте, перелік законопроєктів, які подаються на Погоджувальній раді, ну, він інколи до сотень доходить, до сотень. Я вам скажу, що кожного дня перед початком пленарного засідання я сижу і особисто посекундно рахую, скільки ми зможемо прийняти в той день законопроєктів. А знаєте, що потім відбувається, коли вдається хоча б зробити якесь оптимальне число? А потім, умовно, в 4-й годині ми не назбируємо навіть 150 депутатів на те, щоб технічний законопроект проголосувати. Навіть 150 депутатів. В залі ж сидить 60 депутатів. Потім на Погоджувальній раді всі вимагають побільше законопроєктів, але навіть витримати дисципліну в залі для того, щоб заплановані законопроєкти ми могли пройти, їх немає. Я просто хочу, щоб крім вимог була і відповідальність. Тільки в такому діалозі ми зможемо вийти на більшу кількість рішень. Бо коли ми входимо по технічному законопроекту в годинне обговорення, ну, давайте не будемо до одного дурити. Якщо ми в 4-й годині війшли, значить після обіду можемо прийняти 2-3 законопроекти в цілому максимум. І тому я не раз закликав і голів комітетів, як і закликаю весь час і голів фракцій, до дисципліни в залі, щоб ми змогли збільшити нашу продуктивність. Бо просто прийти і вимагати, бо треба, це є одне. А вийти навіть на більш-менш оптимальний рівень роботи має бути дисципліна. Не так, що після обіду люди починають до 5-ї стягуватись, а так, щоб мають бути в 10-ті на робочих місцях і в 4-ті на робочих місцях. Я, вибачте, я пригадую, як я, будучи депутатом, вибігав і біг, щоб на секунду не спізнитися на реєстрацію. У нас звідкись і колись була втрачена оце відчуття дисципліни в залі. Його треба повернути, і коли ми повернемо, набагато вище буде наша продуктивність в залі. Дякую дуже вам. Данченко Олександр Іванович. Доброго дня, шановний пане голово, доброго дня, шановні народні депутати. В першу чергу я хочу подякувати за те, що на цьому тижні стоїть законопроект про хмарні технології. Але хочу звернутися до вас, пане голово, про те, що у секретаріаті знаходиться два надважливих законопроекти про електронні комунікації номер 3549-1 та про довірчі електронні послуги номер 4685. Цей тиждень є бюджетним тижнем. Ці два законопроекти є надважливими до надходжень до державного бюджету. Закон про електронні комунікації, він відкриває шлях до 4G і до тендеру 4G. Це може бути більше 10 мільярдів гривень доходів. Довірчі електронні комунікації відкривають доступ до більше ніж 40 мільйонів нових сервісів, що також може додати додаткові надходження до бюджету. Я дуже прошу по можливості ці законопроекти включити, можливо, одним блоком зробити. Вони зараз знаходяться у секретаріаті. Тепер про відкритість Верховної Ради і про те, що ми повинні виконувати перед українським народом, в першу чергу ми повинні виконувати закони. Ми дуже багато говоримо про відкритий бюджет Верховної Ради. Андрій Володимирович, не знаю, хто там другий депутат, але по автівці я просто запитав по своїй автівці, яка за мною закріплена як за головою комітету, за комітетом. Ви знаєте, я її користувався разів 4-5 за 2 роки. Мінімум 1600-1900 кілометрів на місяць пробігу. 4-5 разів за 2 роки я її, ось в мене є ці документи. Я дуже прошу, ми не можемо виглядати так перед українським народом. Друге, до мене як до голови комітету з питань зв'язку та інформатизації звернулось декілька громадських організацій, які... Будь ласка, 30 секунд. Які відслідковують закупівлі державних установ. Я ще не розбирався, але є якийсь тендер, який проведений у Верховній Раді на закупівлю, модернізацію АТС на 23 мільйони гривень. Шановний Андрій Володимирович, ну хотілося б, щоб не зрозуміло, яка АТС, і в ті часи, коли армії потрібні кошти, модернізувати якусь АТС за 23 мільйони гривень. Дякую. Я сказав, що я тільки отримав ваші звернення. Як я вже говорив, тут же було дане звернення на проведення повного аудиту. І кажу, я вам на повному серйозі говорю, що по всіх підприємствах ми будемо поетапно проводити аудит. По всіх підприємствах, які тут існують. Стосовно ваших питань, це справді важливі законопроекти. І я думаю, також я так не відповів Єгору попередньому по амністії, який справді є важливий закон. Можливо, ми би сконцентрувалися на середу, друзі.
Можливо, ми могли б в середу сконцентруватись і умовну амністію, якби ми відчули, що є підтримка всіх фракцій, ми могли б пройти і питання по амністії, бо там фактично є правки президента. Він по своїй суті розгляду займе хвилин 10. Ну, бо там лише, як ви пригадуєте, представник президента доповідає, йому питання, голова комітету, йому доповідають і голосування. Якби ми всі в своїх фракціях провели відповідну роботу і в середу змогли забезпечити високий рівень дисципліни, я думаю, ми могли би і питання амністії, і два питання по інформаційних технологіях, де теж друге читання, і як я, якщо я не помиляюсь, там невелика кількість поправок. Ми могли би пройти в середу. Давайте я поставлю, і ми спробуємо таким чином побудувати нашу роботу. На спільній роботі над тим, щоб в середу був повний зал, і ми могли працювати. Домовилися? Дякую. Будь ласка, Богомолець Ольга Вадимівна. Шановні колеги, вітаю всіх і весь український народ з святом Святого Миколая. Дуже сподіваюся, що всім народним депутатам Святий Миколай також приніс щось гарне під ваші подушки, тим, які ходили на засідання, і тим, які гарно працювали. Розумію, що ми в письмовій формі, Андрій Володимирович, подали всі закони Комітету охорони здоров'я. Розуміємо, що в зв'язку з розглядом бюджету вони не будуть поставлені, але хочу сказати, що ми підтримуємо і ті закони, які були внесені партією, політичною партією «Опозиційний блок» і блоком Петра Порошенка. Щодо пропозиції партії «Самопоміч», закон 2309-д, доопрацьований по автономізації лікувальних закладів, зараз знаходиться на доопрацюванні, власне, у юридичного управління. Ми після внесення правок подали його, ще не отримали звітом заключення, тому поки що не можемо його подати. Хочу зараз звернутися до всіх своїх колег, які спілкуються в регіонах, і сказати трошки не про закони. У нас вже декілька дітей загинули внаслідок відмороження під льодом. І прошу вас, маючи можливість звернення до засобів масової інформації, сказати, що держава, безперечно, ДСНС рятує тих дітей, робить все можливе. Але батьки, які відпускають дітей взимку ходити на річки, на озера і рибалити, це, власне, злочинці, і їх потрібно притягати до відповідальності. І у нас зараз стане більше пожеж. Прошу 10 секунд. Стане більше пожеж, більше дітей, які загинули внаслідок того, що люди просто не виконують своїх обов'язків. Тому хочу сказати, що не тільки депутати мають виконувати свої обов'язки, а кожен громадянин має зобов'язання дивитися за своїми дітьми. Тепер наступне щодо користування автопарком. У мене ситуація абсолютно протилежна. Я кожного дня користуюсь машиною, і мені не вистачає того бензину, який мені лімітує Верховна Рада. То 5 літрів. Будь ласка, 30 секунд. Прошу 5 секунд. Я постійно мушу вже бракувати і постійно писати, бо щоб об'їхати лікарні, госпіталя, мені по Києву просто треба накручувати ці кілометри, що я і роблю. І мої машини працюють з 8 години ранку, інколи до 12 години ночі, плюс виїзди в регіони. Тому прошу врахувати різницю між різними депутатами і також, якщо є потреба в бензині, просто його видавати. Дякую. Дякую вам. Будь ласка, Южаніна Ніна Петрівна. Шановні колеги, на цьому тижні ми розглядаємо два законопроекти про внесення змін до податкового кодексу. Один 5132, який напряму пов'язаний зі збалансованістю бюджетних надходжень, і другий 5368, який також через зміну системи адміністрування та інші уточнення, яких чекав бізнес уже більше року, впливає на дохідну частину бюджету. Я хочу сказати, що всі законопроекти до другого читання підготовлені, і сьогодні буде засідання комітету розглядати ці два законопроекти. Вони мають досить великий об'єм, і тому я хочу звернутися до голови, голова відійшов, до головуючої, про те, щоб нам допомогли в швидкому проходженні через відповідні служби апарату парламенту, для того, щоб ми встигли підготувати все до другого читання в повному обсязі. Крім того, я хочу повідомити вам, що зараз, коли ми тут знаходимося на Погоджувальній раді, за спиною наша колега роздає широке інтерв'ю і ганьбить просто всю роботу мого комітету щодо законопроєктів, про які я тільки що сказала. Я хочу ще раз наголосити, що
Наша колега не є ні експертом, ні професіоналом з цих питань, але дозволяє собі принизуючі вислови в адресу всього комітету, всіх членів комітету. Я прошу, мабуть, все-таки має бути і етика народного депутата для того, щоб ми не допускали в адресу один одного такі слова. Всі, хто подавав поправки і наполягає на них або хоче доказати свою точку зору, я запрошувала на всі робочі групи, які відбувалися минулого тижня. Комітет працював 2 місяці, вичитуючи всі пропозиції. Не тільки комітет. Я вам говорила, більше сотні експертів, представників. Прошу дати 30 секунд завершити. України всі приймали участь у цих нормах, які зараз будуть запропоновані до другого читання. Ті, хто не встиг попрацювати, я ще раз запрошую сьогодні прибути на засідання комітету і довести свою точку зору і не принижувати один одного. Дякую. Дякую. Запрошую до слова голову комітету з питань правової політики і правосуддя пана Руслана Князевича. Прошу. Дякую, шановна Оксана Іванівна, шановні колеги. Насамперед, від імені комітету хочу подякувати за те, що четвер першим питанням поставили законопроект 5180 про ВРП. Дуже сподіваюся, переконаний, що провівши відповідні дискусії, ми знімемо всі протиріччя, які зараз існують, і всі зацікавлені суб'єкти права законодавчої ініціативи, представники громадськості зможуть, проконсультувавшись, відповідно, ще раз між собою, провівши додаткові перемовини, зняти всю напругу, яка існує довкола цього законопроекту. Хочеться вірити, що ми вийдемо в четвер на прийняття рішення щодо створення цього надзвичайно важливого конституційного органу, без якого на дальше просування судової реформи просто неможливе. Сьогодні о 14 годині ми проводимо таку дискусію вкотре, і всіх зацікавлених прошу готові створити всі умови для належної роботи і сподіваюся, що вона буде продуктивною. З іншого боку, хочу сказати, що законопроект 5271, автором якого є Оксана Іванівна Сироїд, законопроект підтриманий комітетом, і ми не проти того, щоб він розглядався в четвер. Навпаки, ми підтримуємо його розгляд саме в четвер, оскільки, незважаючи на те, що є інший законопроект, який дещо ширший, бо він стосується не тільки цивільно-процесуального кодексу, а й, наприклад, Кодексу адміністративного судочинства і Кримінально-процесуального кодексу, разом з тим, зважаючи, що найбільш нагальною проблемою врегулювання, якої справді міститься в цивільному законодавстві, цей законопроект обов'язково треба приймати за основу, а далі ми будемо дискутувати, як правильно вийти з цієї ситуації. І нарешті ми повністю підтримуємо позицію представника президента щодо того, щоб на цьому тижні все ж таки розглянути в першому читанні законопроект 5336 і 5336-1 про Конституційний суд. Дуже сподіваюся, що нам вдасться розпочати і цю надзвичайно важливу реформу в царині конституційної юрисдикції, яка вже давно назріла і без якої ми зараз не можемо. Дякую вам. Запрошую до слова першого заступника голови комітету з питань регламенту пана Павла Пинзеника. Шановна головуюча, шановні колеги, на розгляді Верховної Ради перебуває вже ціла низка постанов про проєктів постанов про скасування окремих рішень Верховної Ради України. Таких проєктів постанов вже зареєстровано 6. Всі вони розглянуті профільним комітетом і готові до розгляду в залі пленарних засідань. Такі постанови не потребують включення до порядку денного, але запланувати їх розгляд протягом пленарного тижня, напевно, потрібно. Прошу врахувати при формуванні розкладу засідань. Дякую за увагу. Дякую. Запрошую до слова голову Комітету з питань сім'ї, молодіжної політики, спорту та туризму пана Артура Палатно. Дякую. Шановні колеги, шановний головуючий, в цьому році грудень став чорним місяцем для українських дітей. У центрі Києва від голоду помер 2-річний хлопець Даніїл, якого так звана мати залишила з 3-річною сестрою на 9 днів у квартирі та замкнула їх. У Кременчузі помер 4-річний хлопець, якого нещадно побив відчим. На Київщині відчим налив 10-річному
Сашку у ротову порожнину спирт і підпалив його. Не можу, шановні колеги, підібрати літературних слів для цих нелюдів. Хай мої слова розцінюють, як, можливо, мої слова розцінюють як тиск на судову систему, але я впевнений, що суд, як на мого, жорсткіший повинен дати вироки цим горе-батькам. Я хочу сказати, що з цих ситуацій ми повинні зробити висновки. Якщо хто, як не ми, зможемо захистити наших дітей. На це є дві причини. Руйнування державної системи захисту прав дітей і байдужість суспільства. Тому, колеги, ситуацію необхідно негайно виправляти. Комітетом розроблено проєкт рекомендацій парламентських слухань на тему «Права дітей в Україні. Забезпечення, дотримання, захист». Виконання рекомендацій дозволить відновити належне функціонування системи захисту прав дитини, насамперед забезпечення належну роботу служб у справах дітей та соціальних служб. Номер законопроекту 5523. Тому, шановний головуючий, я прошу... Будь ласка, 30 секунд завершуйте. Включіть мікрофон, будь ласка, пану Артуру Палатному. Дякую. Тому я прошу вівторок поставити цей законопроект номер 5523 до порядок денний, прийняти його і захистити наших дітей. В черговий раз прошу ухвалити на цьому тижні проект постанови про присудження в цьому році премії Верховної Ради за розвиток парламентаризму та місцевого самоврядування. Колеги, це останній... Дякую вам. Запрошую до слова від Комітету у справах ветеранів, учасників бойових дій, учасників антитерористичної операції та людей з інвалідністю пана Юрія Богдана Шухевича. Шановний пане голово, в цьому 18 жовтня був прийнятий закон 3252. Це є на захист наших вояків АТО. Після того відбулися парламентські слухання. Але була тут же зареєстрована 19 жовтня постанова про, що нібито з порушенням порядку був прийнятий закон. І він досі не внесений на розгляд. Я, пане Андрію, прошу, щоб ви внесли разом з постановами, три постанови є на 5130, і ви їх, мабуть, будете вносити на цьому тижні, то я прошу одночасно внести той 3252. Тому що вже скільки часу і ви із-за того не підписуєте, бо не вносите на розгляд. Друге, що там? 52-82. Прошу про внесення закону 52-82, який ми внесли. Він має підтримку пані комітету пані Южаніної, за що я і дуже вдячний. Справа йдеться, що пенсії, які вище 10 тисяч, які тільки обкладаються податком 18, ми пропонуємо 80%. Чому? А тому, що ці люди не вносили ніяких відповідних внесків до пенсійного фонду. І це буде справедливо. Це не конфіскація, але це справедлива компенсація. І пан Гройсман обіцяв це на засіданні нашої фракції Радикальної партії. 5408. Тепер хочу ще сказати, що я прошу внести 50... Будь ласка, 30 секунд. 5408, Денісу.
Тепер 5408. Це йдеться про сплату внесків в пенсійний фонд. Тепер тільки до 40, після, до 40 тисяч ми платимо, платять пенсіонери внески, тобто заробить ті, які працюють. В той же час, як ми знаємо, що є багатосоттисячні оплати до мільйона. І я вважаю, що... Будь ласка, ще 30 секунд для пана Юрія. Пане Юрій. Тепер є ще один, 4504, підтриманий комітетом пані Людмили Денісової, за що я також дякую. Йдеться про жінок, які, піддавшись на ту спокусу тої реформи Азарова та Гібка пенсійної, вийшли в 55 років раніше з втратою пенсії, і вони позбавлені. Пане Юлій, дякую. Пане Юлій, я по всім законопроектам перегляну, можу вам одне гарантувати, що ці постанови про відхилення, які є, вони будуть внесені і, очевидно, будуть внесені в середу. Вони навіть не потребують включення в порядок денної сесії. Я їх планував внести минулої середи, але, на жаль, був відсутній автор, і він попросив їх перенести. Але я сподіваюся, що автор буде цього тижня, ми зможемо ці постанови внести. І, відповідно, після рішення по них я зможу підписати цей закон. І я вам майже переконаний, що в середу знайду змогу, знайду час, щоб вони були внесені і щоб вони розблокували підписання закону 3252. По інших, пане Юрій, я проаналізую, але ви чуєте, яка кількість є пропозицій. Просто подивимося, що ми реально можемо зробити цього тижня. Дякую вам. Наступний в нас... Рибалка Сергій Вікторович, будь ласка. Шановний пане голово, шановні колеги, скільки наш комітет та фракція Радикальної партії закликала усі гілки влади прискорити вирішення в питаннях фінансово-банківського сектора. Нарешті ми отримали спільне рішення уряду і Національного банку стосовно Приватбанку. Було б краще, якщо б ці проблеми було вирішено за активної участі акціонерів самих, але маємо, що маємо. Я вважаю, що для всієї економіки надзвичайно важливо, щоб ці питання націоналізації були прискорені, відбувалися швидко і без якихось там зайвих втрат для самих акціонерів, для самих українців. Бо це є один із великих і системних банків України. Але я хочу наголосити, на цьому, чи будуть відповідати сьогодні представники Національного банку, які повинні були контролювати це питання. Тому що питання в державному бюджеті 150 мільярдів. І це вже не банк Михайлівський, з якою ми на тому пленарному тижні вирішили питання, і з кишень наших громадян достали 1,2 мільярди. І друге питання. Сьогодні я в новинах побачив, що президент внес додатковий законопроект про відповідальність і гарантування Верховної Ради і держави всім вкладникам Приватбанку. Ми як комітет розглянемо, безумовно, цей законопроект і сподіваємося, що він не був приготований на швидкоруч і є системним. Що стосується порядку денного, мене дивує, що законопроект 2142А про кредитне експертне агентство стоїть після бюджету в нас і після 16-ї години. Я впевнений на 100%, що він не пройде. І дуже вас прошу від комітету і від фракції Радикальної партії поставити цей законопроект у вівторок. Дякую за увагу. Дякую. Сергій Вікторович, ви голова комітету з питань фінансової політики і банківської діяльності. Напевно, як ніхто, розумієте, що чим буде системніший наш підхід до процесів, які відбулись в Приватбанку, тим це буде більша послуга для наших громадян, які є вкладниками.
Чим більше буде політичної істерії навколо цього питання, тим більше буде шкоди, наголошую, перш за все, рядовим вкладникам. Тому давайте вести дискусію професійно. І в даному випадку давайте ми уникати політичних оцінок. Я вважаю, це буде наш найбільший вклад для захисту громадян, які є вкладниками Приватбанку. Це... Дякую дуже вам. Наступний в нас від спеціальної контрольної комісії Лапін Ігор Олександрович. Доброго дня, шановні колеги. Дозвольте звернути вашу увагу на провальну систему приватизації, особливо в нас по ОПЗ, і на те, що, як я наголошував ще півроку назад, складується таке враження, що ОПЗ готують віддати за борги просто Фірташу, і на тому діяльність пана Білоуса, напевно, буде вичерпана на посаді голови фонду держмайна. Тим не менше, я звертаю вашу увагу на те, що пропонується до включення до порядку денного сесії урядовий законопроект, який 5445 щодо приватизації концерну «Укрспирт», ну, державного підприємства «Укрспирт». Хоча назва там, скажімо так, підмінена, але суть даного законопроекту залишається та ж сама. Я не заперечую проти того, щоб дійсно цей законопроект був включений до порядку денного сесії, але наголошую на тому факті, що 23.06.16 року спільно роботою комісії профспілок був, а також представників уряду ще Яценюка, попереднього уряду, а також представників Міністерства АПК, був напрацьований законопроект, який отримав вже позитивний висновок комітету і до сих пір валяється десь там в застінках Верховної Ради номер 4861. До чого я веду? Я веду до того, що було би непогано, якщо ми, коли ми перейдемо до розгляду урядового законопроекту, хоч в нього і назва не та сама, але початок речення стосується саме приватизації спиртової галузі, щоб ми розглядали обидва законопроекти. Справа в тому, що він не є не альтернативним, тому що законопроект, який поданий за участю комісії, був ще півроку назад зареєстрований. Але я би просив розглядати їх все-таки разом, коли вони дійдуть, щоб були включені в порядок денний і розглядалися разом. Можна по аналогії, як ми робили з законопроектами щодо виборчого законодавства. Тобто, ну, там же механізми, я думаю, що пан головуючий сам розбере. Дякую. Будь ласка, Дубневич Ярослав Васильович. Доброго дня, шановний пане голово, шановні колеги, народні депутати. Звертаю особливу увагу вас на законопроект 5428, який стоїть щодо включення в порядок денний розгляду. Це суть законопроекту встановлення мораторію на примусове стягнення коштів з «Укрзалізниці», з ПАТ «Укрзалізниця» за борги державного підприємства «Донецька залізниця» за майно, яке знаходиться на тимчасово окупованій території, на непідконтрольній Україні території, на території Луганської та Донецької області, і користуючись юридичною колізією зараз розглядаються ці справи в судах за майно, яке не перейшло і не війшло в статутний фонд ПАТ «Укрзалізниця». Хочуть ділки, які представляють російські банки, стягнути з ПАТ «Укрзалізниця» близько 4 мільярдів гривень. Тому, шановний пане голово, шановні колеги народні депутати, звертаюсь до вас від імені транспортного комітету щодо важливості включення даного законопроекту 5428 в порядок денний розгляду у вівторок і розглянути його першим на вечірньому засіданні під час розгляду важливих транспортних законопроєктів, а також другим після нього розглянути законопроект 2475А щодо внутрішнього водного транспорту. Ще раз наголошую, законопроект 5428, 4 мільярда, якщо ми не проголосуємо за цей законопроект, будуть після Нового року списані з рахунків ПАТ «Укрзалізниця». І це не дасть можливості закупити нові вагони, не проведені. 30 секунд, будь ласка.
яка запланована на 2017 рік. Борги Донецької дороги, державного підприємства за майно, яке не війшло в статутний фонд ПАТ «Укрзалізниці». Хочуть через суди стягнути з ПАТ «Укрзалізниці». Дякую за увагу і прошу підтримки. Андрій Володимирович, наголошую, що дуже важливо, щоб вівторок його розглянути в першому читанні та в цілому, що дасть можливість зберегти. Дякую, пане Ярославе. Як ви пригадуєте, він ставився включно в порядок денний попереднього тижня. Так, чотири голоси. І так, це правда. Правильна оцінка, пане Ярославе. Давайте ми сконцентруємося. Можливо, давайте вівторок. Можливо, до порядку, до закінчення порядку денного сесії проголосуємо, щоб працювати довше. Щоб ми змогли ці пропозиції хоча б частково включити в порядок денний і пройти їх. Я буду таку пропозицію виносити. Працювати до вичерпання порядку денного вівторок. Якщо вона буде підтримана залом, ми зможемо набагато більше розглянути, аніж це можливо в звичайний пленарний день. Дякую вам. Будь ласка, Денісова Людмила Леонтівна. Шановний пане Голово, шановні колеги, я хочу прокоментувати ці законопроекти, які пропоную внести до порядку денного пан Шухевич. Два законопроекти, які стосуються нашого комітету, який я очолюю. Це перший 4504. Дійсно, комітет вже розглянув, ще 1 червня прийняв рішення щодо основи прийняття законопроекту. Це стосується 104 тисяч жінок, які дійсно отримують пенсію меншу, ніж за прожитковий мінімум, але мають стаж, необхідний для призначення пенсії понад 30 років. Зараз, 1 грудня, вони отримують 1022 гривні, а прожитковий мінімум – 1247. Потреба на 2017 рік – це буде понад 300 мільйонів гривень на рік з бюджету пенсійного фонду. Якщо ми запропонуємо включити до порядку денного, то ми і розглянемо це питання. Це краще зробити вівторок, щоб у нас була якась можливість розглянути і в другому читанні, і прийняті цього законопроекту в цілому. Що стосується законопроекту другого 5408, то на сьогоднішній день ще немає заключення ГНЕУ, тому комітет не розглядав це питання, ми не приймали по ньому рішення, і тому я думаю, що треба спочатку зробити і розглянути на комітеті. Останнє засідання комітету ми плануємо завтра. Дякую. Дякую вам. Будь ласка, Галасюк Віктор Валерійович. Шановний Андрій Володимирович, шановні колеги народні депутати, ми пропонуємо розглянути в цей вівторок до розгляду бюджетного пакету ті законопроекти, які закладатимуть фундамент економічного зростання для того, щоб інфляція не з'їла підвищення соціальних стандартів, які плануються в бюджеті. Зокрема, це законопроекти 2142А про експортно-кредитне агентство для здешевлення кредитів українським виробникам, забезпечення для них фінансово-конкурентноздатних вимог на світових ринках. Це 4741 про відміну 2% пенсійного збору з валютообмінних операцій. Як по суті, цей збір сьогодні призводить до шаленої тінізації валютообмінного ринку в Україні. Це 5113 про фінансове оздоровлення українського Дніпровського Південмашу. По суті, мова йде про порятунок української космічної галузі. Ми не можемо зволікати з цим питанням. Також треба ставити його у вівторок. Також окремо наголошую, шановний Андрій Володимирович, 3153 та 2418А. Законопроекти про запровадження мораторію неперевірки та про прийняття нової системи нерепресивного державного нагляду і контролю парламент підтримав ці законопроекти в цілому. Але щодо них внесені постанови, без винесення яких в зал, вони не можуть бути підписані вами і набути чинності. Тому наполягаю, щоб вівторок ми винесли в зал ці постанови, виконали всі юридичні формальності і нарешті дали хід реформі державної системи нагляду і контролю, щоб вона перестала витискати останні соки з українських підприємців. Окремо наголошую на необхідності прийняття норм законопроекту 5493. Це можна зробити в поправках до Податкового кодексу щодо замороження земельного податку не тільки на наступний рік, а щодо запровадження обмеження індексації земельного податку на 10%, щоб він автоматично не піднімався на рівень минулорічної інфляції. Прийняття цього мінімального пакету дозволить. Будь ласка, 30 секунд. Дякую.
Пане Віктор, ну ж не буде ж проблеми, якщо ці постанови про відхилення будуть прийняті в середу, так же ж? Ми вже домовилися, що ми в середу ставимо ці невідхилення, які дали би шлях. Давайте, воно не має принципового. Бо просто на вівторок кількість законопроєктів, які запропоновані, якщо й прийнятий бюджет, воно трішки виглядає на сьогодні фантастичним такий план, щоб ми змогли його вівторок виконати і прийняти, навіть якщо будемо працювати до завершення порядку денного. Дякую вам. Немиря Григорій Михайлович, будь ласка. Дякую, пане головуючий. Як голова комітету, на жаль, вимушений зазначити, що жодна з пропозицій, рекомендацій, запитів Комітету з прав людини, національних меншин і міжнаціональних відносин щодо бюджету на 2017 рік жодної, підкреслю, не було враховано Кабінетом міністрів. Сьогодні я хотів би зупинитися на одному, я думаю, кричущому питанню, оскільки воно пов'язане, я про це наголошував, повторюю зараз, з наданням наступного траншу макрофінансової допомоги від Європейського Союзу. Лист віце-президента Європейської комісії Домбровскіса на прем'єр-міністра Гройсмана про це чітко вказує. В зв'язку з цим, пане головуючий, оскільки попередньо ми досягли згоди про можливість проведення в Верховній Раді до кінця цієї сесії тематичного дня, комітет звертається внести в розклад засідань Верховної Ради на 17-20 січня комплекс законопроєктів, які стосуються забезпечення прав і свобод внутрішньо переміщених осіб. Просимо вас дати доручення комітетам Верховної Ради, на опрацювання яких знаходяться законопроекти з даної проблематики, прискорити їх підготовку та внести на розгляд Верховної Ради до 17 січня. Міжвідомча робоча група, до складу якої входить представники комітету, Міністерство з питань внутрішньо переміщених осіб та інших відомств, запропонують перелік законопроєктів, який буде розісланий додатково. Також комітет пропонує на пленарному засіданні Верховної Ради України 20 січня, це п'ятниця, на годину запитань уряду присвятити розгляду питань забезпечення прав внутрішньо переміщених осіб. Андрій Володимирович, я підписав листа, копію якого з викладенням більш детальним цього передаю вам. Офіційно він зайде в канцелярію сьогодні. Дякую. Дякую, пане Григорій. Ми давно чекаємо, власне, вашого тематичного дня. Як тільки комітет буде готовий, якщо це буде 17-20 січня, нехай буде так, цей блок тут же буде поставлений на розгляд. Ми всі розуміємо важливість і актуальність тих питань. Ми тільки чекаємо, коли комітет сформує свій пакет і нам запропонує, і цей блок буде поставлений тут же, як тільки буде готовність комітету. Дякую вам. Будь ласка, Бєлькова Ольга Валентинівна. Дякую, пане голово. Шановні колеги, ще раз вітаю всіх зі святом Святого Миколая. Бажаю нам всім плідної роботи до кінця тижня. І разом з тим трошки пожаліюся. Святий Миколай не дуже уважно прочитав мого листа, в якому я писала, що місцеві громади, де видобувають газ, дуже чекають подарунок під Новий рік, а саме рішення щодо законопроекту 3038. Вони чемно себе вели, сприяли газовидобутку і на сьогодні не отримують своєї частини ренти, як, наприклад, отримують ті громади, де ведеться видобуток руди. Це шкода. Андрій Володимирович, нагадаю вам, і я, і мої колеги, які підписали закон 3038, теж себе дуже чемно поводили. Минулого вівторка, коли був розгляд дуже важливих законопроєктів 5131 і 5132, ми поступилися своїм місцем і обіцяли ви нам, що наш законопроєкт буде розглянутий до них. Чому це важливо? Тому що залежно від тієї версії, яку Рада прийме, цей законопроєкт, можливо, матиме прямий безпосередній середній вплив на бюджет у 2017 році. Інше, дуже прошу перенести до 5131 і 5132. Також інформую принагідно всіх колег про одне дуже важливе економічне і політичне рішення. Справа в тому, що півтори роки тому наш склад Верховної Ради змінив свою політику щодо зеленого тарифу. І ми прийняли рішення, на жаль, тимчасове, яке фактично призведе до того, що з 1 січня, якщо ми не приймемо нове рішення, так званий зелений тариф по великому сонцю буде зашкальний, він буде дуже великий. І сьогодні я бачу в залі кілька колег, які є авторами. Будь ласка, 30 секунд. І це законопроекти 3447,
Далі, 5129, 5129-1. Якщо ми не приймемо рішення, то фактично вже з 1 січня тариф буде 0,46 євроцентів. Тому і це призведе до того, що фактично ринок втратить приблизно 2,1 мільярда гривень оплати тільки по цьому тарифу. Я би дуже просила колег визначитися, чи ми приймемо це рішення до нового. Дякую вам. Будь ласка, Пашинський Сергій Володимирович. Вчорашні події на Світлодарській дузі, на жаль, показали нам всім, що не дивлячись на колосальні проблеми з автопарком Верховної Ради, Святого Миколая, у нас іде війна, яка нікуди від нас не пішла. І в зв'язку з цим хотілося б все-таки звернути увагу шановних народних депутатів між піаром, автопарком та ще чимось, що ми перед нашими виборцями всі без виключення брали на себе зобов'язання захищати нашу державу. Наша доблесна Верховна Рада підкуплена Онищенками, Клюєвими, Курченками. Онищенко вже навіть явку з повинні написав, розказав, що 70 негідників підкупив, провалила фактично програму державного оборонного замовлення. І це, ну, немає коментарів. Ці люди, які це провалили, посміхаються в телекамери, розказують про Святого Миколая, про боротьбу з корупцією. А насправді вони навіть не корупціонери. Вони негідники і зрадники своєї батьківщини. Саме тому, на жаль, я змушений зараз публічно звернутися до представників Кабінету міністрів і проінформувати про рішення нашого комітету. Державне оборонне замовлення провалено. Ми не можемо допустити таку ж ситуацію в наступному році. І ми вимагаємо запустити процедуру державних гарантій бюджету цього року для фінансування державного оборонного замовлення. Прошу, пане Кириленко, доведіть до пана прем'єр-міністра, що це не шантаж, це просто інформація, ми не зможемо приймати участь в бюджетному процесі. Декілька технічних питань. Президент наклав вето і зробив свої пропозиції по закону 2406. Це підняття виплат. Ласка, 30 секунд. Підняття одноразових виплат в зв'язку з загибелю військовослужбовців. Це простий законопроект. Я думаю, що нам варто завершити наш рік робочий цим законопроектом. І з точки зору організації роботи Верховної Ради і нашого комітету, інформую пане спікеру, що в нас склалася дуже цікава ситуація. Більшість членів комітету вимагає ультимативно прийняття постанови 5543 про персональний склад. Дякую. Княжицький Микола Леонідович, будь ласка. Дякую. Шановний пане голово, очікуємо поступлення в наш комітет законопроекту 3081-д про державну підтримку кінематографії з пропозиціями президента. Ці всі пропозиції, ми мали зустріч з президентом, узгоджені, от-от це має надійти. І я би дуже вас, вони затримали через те, щоб зайнята була адміністрація президента і Кабінет міністрів роботою з Приватбанком. Це на вихідні мало узгоджуватись. Сподіваюся, що сьогодні це надійде. І просив би, як тільки це буде, ми все зробимо оперативно. Я до вас ще підійду, щоб ми могли оперативно розглянути це питання в зв'язку з тим, що є небезпека впровадження проти нас санкцій за порушення авторського права на початку наступного року, якщо ми цього не зробимо. Буду вас інформувати. Є ще декілька питань. Тут є Ніна Петрівна, хотів вам сказати, оскільки ви сьогодні будете працювати, просив би продовжити податкову пільгу для виробників-демонстраторів і розповсюджувачів національних фільмів. Ніна Петрівна, якщо можна, я хотів звернути вашу увагу. Ви сьогодні будете працювати над змінами до податкового кодексу 5368. І от просив би продовжити податкову пільгу, яка була до 1 січня 2017 року, до 1 січня 2018 року для виробників національних фільмів. Ми офіційно звернулися з листом і так само додатково для кінотеатрів і супутніх послуг. Хочу вам подякувати, що пільга для книговидавців включена в основний текст податкового кодексу. Так само хотів би, користуючись тим, що
є пан Кириленко, попросити його. Ми створили інститут книги, але, на жаль, одна з функцій головних інституту книги – це переклади, а на переклади закладено нуль. І дефіцит по Міністерству культури, по інституту книги фінансування складає 43 мільйони гривень. Відповідні листи ми направимо. Дуже просили би вас, коли будемо говорити про бюджет, звернути на це увагу, так само і на потребу коштів для придбання українських книг для поповнення фондів публічних бібліотек у 2017 році. Ще одне коротке питання – це щодо фінансування гірських населених пунктів. Будь ласка, 30 секунд. Дякую. Просили би збільшити освітню, медичну і базову дотацію для цих гірських населених пунктів. Їх не так багато. Цим опікується дуже багато і депутатів, і фракцій. І був би вдячний вам, якщо ви звернете на це свою увагу. Дякую. Дякую вам. Я щойно, поки ви виступали, переговорили ми з паном Грасумом. Він сказав, що чим швидше надійдуть пропозиції президента, якщо вони будуть нескладні, я знову ж таки хочу наголосити, що з пропозиціями президента процедура є недовга. Вона буквально займає до 10 хвилин. І якщо пропозиції надійдуть, і ваш комітет їх розгляне, ми знову ж таки будемо шукати можливість поставити їх. Але я справді, слухаючи Погоджувальну раду, буду пропонувати, щоб ми і вівторок, і в четвер попрацювали просто довше. Просто довше. Або без перерви, або довше. І мені видається, що всі мали бути в тому зацікавлені. І нам краще на 2-3 години продовжити нашу роботу, аніж лишити таку кількість важливих законопроєктів нерозглянутими. І тому я буду пропонувати і вівторок, і в четвер таку формулу. І дуже розраховую, що така сама активність буде голів комітетів і фракцій в залі, і буде присутність. І я справді думаю, що ми, продовживши нашу роботу, зможемо не повністю, друзі, звичайно, не повністю, але хоча б частково вирішити ці нагальні питання, які ставлять голови комітетів і голови фракцій на порядок денний фактично останнього пленарного тижня цього року. Цього року до нового року. Тому давайте будемо над тим працювати і будемо такою логікою керуватися. Дякую вам. І, будь ласка, Гопко Ганна Миколаївна. Доброго дня, шановні українці, шановний головуючий. Сьогодні, 19 грудня, День Святого Миколая, в ООН будуть розглядати, я сподіваюся, проголосують дуже важливу резолюцію про порушення прав людини в Криму та місті Севастополь. І я сподіваюся, що ухвалення цієї резолюції на рівні ООН допоможе Україні посилити нашу доказову базу і потім використовувати її для захисту в міжнародно-правовому аспекті наших інтересів, зокрема деокупації Криму. Тому хотілося попросити Святого Миколая також, щоб кількість країн була не менше 73, які підтримали в третьому профільному комітеті. Також відразу скажу, що на цьому тижні ми хотіли би і запрошуємо керівників фракцій, коли в нас буде спільна зустріч із представниками закордонних дипломатичних місій та міжнародних організацій з підбиття підсумків 2016 року та пріоритети на 2017 рік. Прохання завтра взяти участь в цьому відзначенні. Також хотіла б подякувати всім, хто взяв участь в парламентських слуханнях «Актуальні питання зовнішньої політики України». Вперше за 13 років в стінах парламенту ми обговорили пріоритети нашої зовнішньої політики, і за рекомендаціями слухань комітет підготує бачення, і яке, ми дуже сподіваємося, ляже в основу стратегії зовнішньої політики як частини національної політики з безпеки, оскільки з 1993 року, лише в 2010 році, був такий косметичний, як би скажімо, оновлення нашої стратегії зовнішньої політики. Це застарілий абсолютно документ, який не відображає наших інтересів ні щодо енергетичної безпеки, ні щодо культурної дипломатії, ні економізації зовнішньої політики, як ми завойовуємо нові ринки. І тому хотілося б, оскільки від МЗС ми не дочекалися такого документу, то, можливо, парламент зможе це спродукувати. І в 2017 році буде рік Японії в Україні. Японія – один з найбільших інвесторів, які підтримують Україну, просили би в бюджеті також, щоб ми відобразили якось це відзначення. І Голодомор, оскільки ми прийняли звернення до демократичних держав світу з визнання Голодомор геноцидом, щоб… Будь ласка, 30 секунд. Я вважаю, що одним з важливих також закласти в рамках заходів з культурної дипломатії відзначення, особливо напередодні 85-ї річниці Голодомору, для того, щоб в нас були можливості наголошувати на тому, що Голодомор – геноцид, і щоб більше країн, урядів могли це ухвалити. І ще одне з важливих питань – це питання нашого членства в фондах з енергетичної безпеки НАТО, де ми не є присутні, тому що ми ніколи не могли заплатити членські внески. Я вважаю, що є питання надзвичайно важливі. Ми звертаємо. Дякую, Вячеслав Анатолійович, за увагу стосовно і коштів по Голодомору, і рік Японії в Україні – це справді важливо.
якщо можливо, це питання вивчити і подивитись, чи воно відображено, є Ліг Японії в Україні Голодомор, і щоб ці моменти ми могли відобразити. Це справді один з наших зараз стратегічних партнерів, який величезні кошти інвестує в підтримку України і нашої економіки. Дякую вам. Власенко Сергій Володимирович, будь ласка. Дякую, Андрій Володимирович. Сьогодні на початку нашого засідання багато говорилося про те, що децентралізація – це такі пріоритети для парламенту, і представник уряду про це сказав. Але у мене просте питання. А скільки законопроєктів по децентралізації включено на наступний, на цей сесійний тиждень? Відповідь – нуль. Зіро. Ноль. Включений на наполягання президента і на наполягання пана Ковальчука, включено узурпаторський законопроєкт 4370-1, там, де це президент перебирає на себе повноваження по державній службі, і все. І більше нічого нема. Я хочу нагадати, що 7 грудня ми відзначали в Україні День місцевого самоврядування, багато говорили про роль місцевого самоврядування, і, до речі, в цей день планувалося провести в парламенті День місцевого самоврядування і проголосувати необхідні закони. У мене питання, скільки ми проголосували законів по місцевому самоврядуванню? Відповідь така сама – нуль, зіро, ноль, зіро. І ми 7 числа проводили урочисте засідання комітету, і 90% виступаючих, а виступали лише представники місцевого самоврядування різних рівнів, вони говорили про те, що якщо збережуться ті тенденції, які є сьогодні в державному бюджеті по відношенню до місцевого самоврядування, то місцевого самоврядування наступного року не буде. Просто не буде. Оце пріоритети. Нуль законопроєктів і нищення в бюджеті. І друга частина була запитань до мене, як до голови комітету, але я, з вашого дозволу, Андрій Володимирович, переадресую це вам, тому що комітет свою роботу зробив. Де законопроєкт про службу в органах місцевого самоврядування? Чому він не в порядку денному? Де законопроєкт щодо добровільного приєднання територіальних громад? Де законопроєкт щодо особливості об'єднання територіальних громад, розташованих на суміжних територіях? Де це все? В комітеті це все готове давно. Чому Верховна Рада не виноситься і не голосує? Це абсолютно технічні, неполітизовані документи. Так вони великі, так вони пройшли глибоку роботу під час підготовки до другого читання, але вони готові. Чому ми їх не голосуємо? Що відбувається? Ми на словах... Будь ласка, 30 секунд. Ми на словах багато розказуємо про те, що децентралізація – пріоритет, але нуль законопроєктів в порядку денному. Це по-перше. А по-друге, до речі, деяким радітелям за землю я хочу порадити спочатку, знаєте, спочатку пролобіювати той закон, який вимагає місцеве самоврядування. Це передачу в управління місцевому самоврядуванню землі, земель, які знаходяться за межами населених пунктів. От зробіть перший крок і не розказуйте страшні історії. Радітелі, дякую. Дякую. Оскільки до мене було звернення, я відреагую. Ми не тільки не прийняли жодного законопроекту, ми ще й завалили один з найважливіших законопроєктів, які необхідні для місцевого самоврядування. І завалили, я переконаний, виключно виходячи з політичних моментів, з політичних, а не турботою про місцеві громади. Оце те, що насправді відбулося в залі. І я це справді підтверджую. І більш того, ну, пане Сергію, ну, ви коли до мене звертаєтесь, ну, теж в середу ви до мене підходили. І ми з вами говорили, що давайте не ставити, бо немає голосів. Я вас не перебивав. Це ви підходили до мене. Казали, давайте не ставити, бо немає голосів. Звичайно. І ви ставите тепер мені питання, чому нема нуль. Та немає тому, що спеціально було два важливих законопроекти перенесено на вівторок. По одному з них провальне голосування. Другий, щоб не ставити на ризик. Реформу місцевого самоврядування я фактично зняв особисто з розгляду. А в середу ви підійшли до мене і сказали, немає людей в залі. Тому кажу, не до мене, пане Сергій, звертатись. Давайте спільно працювати над тим, щоб працювати в залі. Щоб була в залі дисципліна. Питання були винесені, всі, які були подані комітетом. І вони розглядались тільки тому, що в залі була відсутня дисципліна. Тільки це було єдиною причиною. Не тому, що їх не ставили в порядок денний. А тому, що просто в залі було недостатньо людей для прийняття рішень. На превеликий жаль. Я вертаюся до тієї ж питання, яке піднімав з самого початку. Поки ми не налагодимо дисципліну в залі, ми можемо тут називати тисячі законопроєктів. Ми можемо тут будувати такі, знаєте, фантастичні гори і плани. А приходити в зал і провалювати. Давайте працювати по комітетах, по фракціях, щоб ми змогли забезпечити дисципліну. І, зокрема, в цей останній тиждень, який насправді багато накопилось. Багато питань лишилося, які потребують розгляду до нового року. Давайте сконцентруємось. Цей тиждень і наступні тижні будемо працювати більш системно. І, будь ласка, від комітетів, це фактично вже останнє, потім будуть виступи від депутатів. Андрієвський Дмитро Йосипович.
Дякую. Шановний Андрій Володимирович, шановні колеги, я хотів би звернути увагу учасників Погоджувальної ради на ситуацію, що сталося зі сплатою субсидій, які надаються громадянам України для оплати житлово-комунальних послуг. Ну, я нагадаю, і всім нам відомо, що запровадження системи субсидій дало можливість, з одного боку, значно зменшити видатки бюджету, з якого до 2014 року більш ніж 100 мільярдів дотувався «Нафтогаз». З іншого боку, фактично адресно підтримати ту частину громадян України, які не мають можливості в повному обсязі сплачувати за житлово-комунальні послуги. Але на стан на 1 грудня вже підтверджена заборгованість складає 4,7 мільярда гривень. Це якраз заборгованість держави по субвенціям місцевим бюджетам. До кінця року вона може скласти біля 7 мільярдів, тому я хотів би підтримати позицію уряду і позицію бюджетного комітету щодо необхідності у вівторок в обов'язковому порядку проголосувати законопроекти 5202 і 5482. Я впевнений, що депутати Верховної Ради, розуміючи складні ситуації, збільшать видатки на фінансування субсидій майже на 6,8 мільярда гривень. Також урядом до внесення, точніше, після внесення бюджету до другого читання президентом України був підписаний закон про заходи, спрямовані на врегулювання заборгованості теплопостачальних, теплогенеруючих організацій та підприємств центрального водопостачання, водовідведення. І уряд нас запевняв, що будуть механізми і погашення різниці в тарифах, це приблизно 5 мільярдів гривень, а також компенсаційні механізми взаємозаліку. От сьогодні, вивчаючи бюджет, ми бачимо відсутність цих заходів. Тому велике прохання до уряду, до голосування депутатами Верховної Ради бюджету у другому читанні запропонувати і фінансування, і відповідні механізми. Дякую. Дякую вам. Шановні колеги, сьогодні велика кількість є народних депутатів, які є на Погоджувальній Раді. Я кожному з них буду давати, як завжди, по одній хвилині для виступу, хоча наш регламент і вичерпаний. Спочатку, будь ласка, Чорновіл Тетяна Миколаївна. Включіть, будь ласка, мікрофон. Шановні колеги, в 2015 році ми проголосували за обмеження зеленого тарифу для сонячної генерації Клюєва. І ми це зробили не тому, що це був пан Клюєв, а тому, що це був корупційний тариф. Бо він був завищений в 5 разів більше, ніж в країнах. Включіть мікрофон, будь ласка. Так. Це була сонячна генерація, яка була збудована, знов-таки, за державний кошт, і тому це було надзвичайно важливе наше рішення. Однак з 1 січня наступного року, тобто зовсім скоро, цей тариф знову буде підвищений до того рівня. А поза як він ще обраховується в євро, то порівнюючи з часами Януковича, в рівньовому еквіваленту, він зросте просто в шалені рази. І ви розумієте, якщо ми зараз не розглянемо законопроєкт і не приймемо рішення, яке знову-таки поверне назад це обмеження по тарифу, то це буде великий удар по іміджу Верховної Ради. Це буде означати, що корупційні тарифи часів Януковича повертаються. І знов таки, це навантаження на кишені споживачів електроенергії, це підвищення тарифів, це 2 мільярди гривень додаткових для енергоринку. Тому дуже прошу включити в порядок денний законопроєкт 5129, розглянути його і прийняти рішення на наступному тижні. До речі, зауважу, що цей законопроєкт одноголосно підтриманий профільним комітетом. Будь ласка, 30 секунд. Також фракцію «Народний фронт». Дякую. Я буду наголошувати так, як мене записали. Добре? Шахов Сергій Володимирович. Шановний пане голово, шановні колеги, сьогодні на Луганщині склалася вкрай небезпечна ситуація в місті Сєвєродонецьку. Після того, як 13 з 13 народних депутатів в комітеті проголосували, в профільному комітеті проголосували за перевибори в Сєвєродонецьку. Після того, як група депутатів працювала над всіма питаннями і всіма кримінальними провадженнями, перевіряла всю інформацію, 24 депутата Сєвєродонецька знову зняли міського голову, який політично не заангажований. Тим наплювали на кожному в обличчя, а також всім українцям. Прошу поставити в порядок денний на цьому тижні проєкт постанови 5247, який підтримало 47 народних депутатів, були співавторами, і прошу підтримати цей проєкт рішення. Дякую. Дякую, Папієв Михайло Миколайович. Не записують. Добре, просто записані всі, хто є з депутатів. Дерев'янко Юрій Богданович, будь ласка. Юрій Дерев'янко, партія «Воля». Шановні колеги, шановний голово,
4355, який на минулому сесійному тижні у нас був у порядку денному, це законопроект про передачу земель поза межами населених пунктів у розпорядження і комунальну власність об'єднаним територіальним громадам, ми не розглянули. І ми говорили про те, а це був якраз тиждень місцевого самоврядування, і тут голови були присутні, ми святкували урочисто, про те, що цей законопроект буде можливість розглянути на наступний сесійний тиждень. А в нас залишається в цей рік єдиний сесійний тиждень, це той, який зараз ми розглядаємо. Тому величезне прохання поставити готовий законопроект, а він ще з квітня місяця був проголосований в першому читанні, і зараз я готовий до другого читання і по можливості поставити його в порядок денний, щоб не тільки ті громади, які вже рік після об'єднання чекають того, що і уряд, і президент, який гарантував передачу цих земель у комунальну власність, а також і ті громади, які цієї неділі об'єдналися, пішли на вибори, і минулої неділі об'єдналися, це ще плюс більше як 100 об'єднаних територіальних громад. Будь ласка, 30 секунд, але лаконічно, будь ласка. Для того, щоб ці всі об'єднані територіальні громади отримали землі поза межами населених пунктів, це 43-55. Я дуже прошу керівників фракції і народних депутатів, які дійсно дбають про те, щоб реформа децентралізації і об'єднаних територіальних громад рухалась, підтримати цей законопроект і мобілізувати всіх народних депутатів своїх фракцій для того, щоб продемонструвати ще в цьому році, що всі обіцянки будуть виконані перед нашими громадами, які пішли на об'єднання. Дякуємо за увагу. Дякую вам. Будь ласка, Пташник Вікторія Юріївна. Дякую. Вікторія Пташник, Демальянс. Я би хотіла би також два блоки порушити і просити вас включити в порядок денний такі законопроекти, які, на нашу думку, створюють свободу вибору організації бізнесу. Це мова йде про законопроекти 2302АД про підвищення рівня корпоративного управління, 4470 про корпоративні договори і 4666 про товариства з обмеженою відповідальністю. Ми переконані, що вони органічно пов'язані між собою і мають розглядатися разом. Крім того, другий напрямок, я рада, що нарешті він звучить на Погоджувальній раді, це реформа децентралізації. І це наш законопроект 4772 про спрощену процедуру приєднання до об'єднаних територіальних громад. Ми дану концепцію розглядаємо в парламенті і обговорюємо вже рік. Минулого сесійного тижня ми змушені були зняти його з розгляду, на жаль, тому що стояв величезний ризик його провалення, адже окремі фракції просто валили тоді... Будь ласка, 30 секунд. Валили тоді реформу децентралізації. Але я впевнена, що ми просто не маємо права піти в новий рік, не прийнявши даний законопроект, не розблокувавши реформу децентралізації і не відреагувавши на ті численні звернення, які приходять до нас від представників об'єднаних територіальних громад. Тому, будь ласка, 4772 і голови фракції, будь ласка, мобілізуйте свої фракції для того, щоб вони підтримували і своїм словом, і ділом реформу децентралізації. Дякую, Вікторія. Тільки вам нагадаю, що голосів було критично мало тоді по децентралізації, критично мало. І фактично нам треба було б зараз би не просто вносити, щоб потім просити знімати, а провести роботу по фракціям, зокрема проаналізувати, хто не голосував. Я з цього приводу вже проводив роботу, бо я розумію велику вагу і значення тих законопроєктів, але ми їх і не можемо поставити під ризик. І тому має бути проведена робота, можливо, членів профільного комітету по своїх фракціях, бо голосів було, наголошую, критично мало. І навіть якби були присутні би всі, ми би не виходили на позитивне рішення, на жаль. І тому там ми повинні сконцентрувати свою увагу. А не просто поставити, щоб потім знімати. Це просто моя загальна думка, мій загальний аналіз, власне, розгляду питань по децентралізації. Колеги, в мене ще записано Геращенко Антон. Чи є він? Добрий день, шановні колеги. Я хочу підтримати виступ мого колеги Сергія Шахова стосовно, тому що вам потрібно в цьому році закінчити питання з винесенням на засідання Ради питання про розпуск Сєвєродонецької міської ради. На фоні того, що ми реформуємо місцеве самоврядування, створили умови для об'єднання громад, нам потрібно з іншого боку показати, що лише закони, Конституція в Україні є вказівним дорогою для всіх місцевих рад. Сєвєродонецька міська рада неодноразово порушувала закони Конституції України, приймала суперечливе рішення, вона повинна бути розпущена. Прошу вас, як голову, винести це питання на вівторок, на четвер на сесійну залу. Дякую. У мене заключний є з депутатів. Немировський наполягає на виступі? Наполягає. Так, це останній виступ, колеги. Я знаю, всі спішать, у мене теж нарада вже є. Це останній заключний виступ. Немировський Андрій
Доброго дня, шановні колеги, доброго дня, пане голово. Хочу нагадати вам, що країну прокотилася хвиля мітингів та протестів з приводу законопроекту до гуманного ставлення до тварин. Прошу включити його до порядку денного. Я розумію, що бюджет на тиждень, але наполягають люди. Ще з приводу бюджету. Є два законопроекти, які прямо опосередковано можуть впливати на творення бюджету. Це законопроект про гральний бізнес 3094, який не розглянутий комітетом, та 4321 про внесення змін до кримінального та кримінально-процесуального кодексу, посилення відповідальності за окремі злочини проти довкілля. Прошу, щоб комітети їх розглянули. Дякую. Дякую, колеги. Ми завершили всі виступи. Я тільки хочу сказати кілька ще слів тих, які вже говорив. Я буду пропонувати і вівторок, і в четвер працювати до вичерпання порядку денного. Це буде моя пропозиція. Буде важливо, що ми в залі ці голоси не йдемо. Це перше. Друге, колеги, попри величезну кількість пропозицій, я хотів би наперед оголосити прерогативи, які я бачу, які, я переконаний, всіма погодяться. Прерогатива номер один – це бюджет. І тут ні в кого, напевно, немає жодних сумнівів. Це гроші на українську армію, це підняття заробітної плати нашим громадянам. Це прерогатива номер один. В прерогативу номер два я би включив судову реформу, Вища рада правосуддя, яка поставлена на четвер на ранок. Я думаю, тут всі теж будуть згодні. І, власне, лише після тих блоків ми будемо всі пропозиції, які звучали, пропонувати в порядок денний, а ми вже визначимо, до якого ми зможемо дійти, в залежності від того, наскільки ми будемо дисципліновано працювати. Тому сьогодні до вечора ще в додаткових консультаціях з урядом буде вивісний остаточний порядок денний. Наголошу, ми зможемо ще протягом, перед кожним днем, його коригувати, в залежності до якого ми дійдемо питання. І для того, щоб пройти максимум питань, нам просто треба бути зібраними, треба бути дисциплінованими і треба бути відповідальними цього тижня. Дякую вам. На цьому Погоджувальна рада завершена. Завтра о 10 ранку чекаю всіх в залі.